Алілуя, Він воскрес! Хто має де присісти, будь ласка, займайте місце. Читаю Боже Слово. У перший день тижня, дуже рано, це Євангеліє Луки з 24 розділу 1 віршика, жінки, несучи наготовлені пахощі, прийшли до гробу. Але побачили, що камінь був відвалений від гробу. І увійшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І коли вони були здивовані цим, ось два мужі стали перед ними в блискучих одежах. Жінки налякались і схилили свої обличчя до землі. А ті мужі сказали їм: «Чого ви шукаєте живого між мертвими? Його нема тут, він воскрес! Пригадайте, як він говорив вам, коли ще був в Галилеї, кажучи, що Синові Людському треба бути виданому в руки грішних людей, бути розп'ятим і третього дня воскреснути». І вони згадали слова його. Перше післання Коринфянам з 15 розділу, 55 віршик. «Смерте, де твоє жало? Смерте, де твоя перемога? Жало смерті – гріх, а сила гріха – закон. А Богові подяка, який дав нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа». Слава Богу, брати і сестри! Він воскрес, алілуя йому! Брати і сестри, він воскрес, щоб ти сьогодні жив! Ава, Отче, благословенний Господь,
Любов'ю вічною він полюбив тебе і тому до тебе простер своє благовоління. Іван каже, бо так Бог полюбив світ, що віддав сина своєднородженого, щоб всякий віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Засмучені жінки були, учні розсіялись, виконалось те, що Христос сказав, що всі ви залишите мене, всі залишили, хоч Петро зарікався, я ніколи, але всі лишили і жінки. Розбиті горем ідуть в перший день намастити тіло Ісуса. І коли прийшли, камінь відвалений, гріб порожній, де подівся? Найдругий євангелист свідкує, що Марія, коли прийшла і стала плакати, де? І обернулась, бачить, хтось стоїть, не впізнала, думала, що то садівник, і каже, якщо ти його взяв, скажи, де ти положив, я заберу його. А він сказав, Марія, і вона скрикнула, Равуні, знайомий голос. Брате, сестро, я сьогодні хочу, щоб ти почув той знайомий голос Господа Ісуса Христа. Написано, блаженний народ, який чує голос трубний. Алілуя. Сьогодні Бог говорить до землі різними способами. І ми тільки цього року скільки чули, там трасе, там тисячі гинуть. Але дяка Богові, що сьогодні над Україною є рука Господня, милость Божа. Недаремно лились на сльози, недаремно плакали сироти вдовиці, коли їхні батьки і чоловіки вмирали в холодній Сибірі за проповідь Євангелія. Сьогодні це Євангеліє торжествує, як співаємо, торжествуй, євангельська правда. Алілуя, вона торжествує. І ми сьогодні так під цим голубим наметом святкуємо це радісне свято Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. І ось ці мужі кажуть, чого ви шукаєте живого між мертвими? Сьогодні багато людей шукають, щоб задовільнити потреби своєї душі. Я не раз зустрічався з такими людьми, які казали, мільйони маємо, але нічого не тішить, душа стомилася до краю. Спокій тільки є в Ісусі Христі. Він переміг смерть. Алілуя! Він вирвав жало смерті. Брате і сестро, він дав перемогу. Я сьогодні хотів би, щоб твій погляд був на розп'ято між небом і землею Сина Божого Ісуса Христа. Як Іоанн записав, так як Мойсей підніс мідного змія, і всякий ужалений змієм, подивившись на нього, лишався жити. Він був піднесений, щоб ти лишився жити. Може той змій, гріх ужалив тебе. Друже, сьогодні дивись на нього, на Ісуса Христа. В ньому є зцілення для твоєї душі, для твого тіла. Він протягує свою добру, святу руку і хоче дати тобі життя. В ім'я Ісуса Христа вставай і ходи, свого часу Петро сказав. Брати, сестри, ми сьогодні маємо дуже багато гостей, будемо молитись, щоб самий главний гость сьогодні був присутній Ісус Христос. Я не хочу йому давати перше місце, ні, я йому хочу все віддати. Бо часто проповідники кажуть, перше місце, а остальні кому повіддавати? Все для нього співаємо, все тобі даю. Брате, сестро, все сьогодні віддай для нього. Шукай його, написано, шукайте Господа, коли можна знайти його. Давайте, брате, сестри, вже будемо дякувати за ту милість, яку він сьогодні протягує до нашої України. За те, що він сьогодні благословляє свій нарід. Що сьогодні ми можемо сказати воістину воскрес. Алілуя йому, схиливши голови. Хто сидить, піднімемося і молимося. Хай Божа благодать сьогодні буде присутня. Амінь. Наполнил тебя, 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 наполнил тебя
Рома начало мене скейпором, мене Албен, амінь, амінь. І так говорить Господь, время поднять свої зори к небесам, откуда йде помощь для души твоєї, ибо если я сей день сотворил, для слави своєї, говорить Господь, і если я поторопил серце твоє на место сие, то знай, що я, Господь, приготовил для тебя обильный стол своєї благодати, но открыл ли серце ты своє овоче, и одно ли желание есть тебе войти в соединение с Господом, и так постав контроль мыслям своим, открой сердце своє, а воче, винісись от тот, що не угодно є, винісі ромене гету фламена мінь, і Дух Святой, он займет уста твої, он наповнить серце, і прийде, а воче, великая победа во внутренность твою, я подам победу, я подам силу, а воче, но пусть будет одно желание, посоединиться со мною, ремено с ремено гету фламен, я, Господь, говорю, и що, я приготовил великое изобилие, и как важно, дабы глаза твои не были удержаны, дабы ты видел этот полноводный поток, который я, Господь, приготовил, и если выйдет с верою, рука моя, а воочи, она коснется, я произведу свои действия над твоими недостатками, я подам великий мир, а воочи, и силу на восстановление внутренности твоей, и так, народ мой, ремено гету пламен, и тот, кто пришел во имя мое на место сие, открой свое сердце, ибо я буду говорить к внутренности твоей, я буду извещать и открывать великие тайны, ревену готескей фараменегету, и пусть будет сердце твое готово, внимай словам моим, внимай ово оче, ибо время оно так коротко, время оно так исчислено, ревенегету фламен эйсенамень, и как важно, дабы ты сегодня напитал за корма сердце свое ово оче, ушел полное согласие с священным писанием, ушел полное согласие с Духом Святым, аминь. И тогда ты будешь видеть, а воочи, как многое поменяется, как многое сменяется, а воочи, ибо там, где я, хромену год и фламен эйзен, там и встает все живо, там идет обновление, а воочи, там идет перемена и развязка твоих житейских вопросов, и потому сбрось то, что тяготит тебя сегодня, войди в полное соединение со мной, а воочи, а я, Господь, коснусь перстом руки своей, закуру к внутренности твоей, а воочи, и получишь благословение, и так открой сердце, ибо сурма моя сурмит на месте сём, и как важно внимать и слушать голос сию, аминь. Источник живой воды, он прошел через внутренность, дабы он оживил. Но как сегодня важно посмотреть и пересмотреть свою жизнь, посмотреть одеяния, потому что приближается брак, вечера Анса, и сегодня, как никогда, пелена религиозности покрывает станы народу, пепел ветер развивает на жертвенниках. Где же огонь? Где же ревность? Где же молитва духом? Найсвятейшая вера народа моего. И так ремена гесту клуби дешта, все котится, как валом. Куда? Остановитесь! Расставьте путевые знаки. Не так ремили гилфоры глормена, шили отцы. Не так подвязались праотцы к имену гисту пройдештамина. А тем временем готовятся рабы для служения. Припоясываются мужья, которые выйдут на мировое служение. И не те, которые люди сегодня подпирают. Не те камен с угломена, где выбито всякое основание. Ибо оно должно рухнуть, то, что строится на человеческих пониманиях, но оно будет строиться на истине, на краеугольном камне. Они выйдут под помазанием Духа Божьего, потому что время великих пробуждений, Ава Отче. Люди думают, что ждет завтра, что принесет завтрашний день. А пришло то время, когда нужно пред Бармайсу Гломена вынести то, чтобы накормить, преподать то, что драгоценное, чтобы была жизнь в народе. И если сегодня твое слово не приправлено благодатью, что оно несет, Ава Отче? И если ты сегодня не стоишь как сторожа, что можешь известить народу, когда кремина Сталмен от востока до запада уже спрашивает, сколько времени? Люди в тревоге перед завтрашним.
нынешним дням. И нужно благословение для церкви. Нужно благословение для молодых семей. Ибо ныне сатана пошел дробленную работу к роману стопмена, дабы разрушать жертвенники, дабы разрушать майсуки береклоны на семье. А церковь как взвец на земле. А церковь как сильна. А церковь должна идти под знаменами любви. И ныне Дух Святой собрал тебя на это место. И будет дано слово для пастырей, будет дано слово для левитов, будет дано слово поддержки для молитвенников, и для народа преподастся пища. Сегодня, если в планах неба провести тебя под жезлом, то как ты будешь идти, аминь, говорит Господь, и пущу на кружало многих, и рбеду стебереглаймена, и сниму Саулу с ее одежды, а дам одежду Давида, аминь, и будет победа за народом, ава отче, и будет кремяду сталмена Дух Святой, ныне на этом месте свершать великое дело, и для многих этот день станет памятным, ибо уже благодать подается на исцеление, на восстановление, на ремен сурвереглами излечения душевных ран. О, как многие ждали этого дня, как многие стоят уже у источника. Не ждите, черпайте воду, набирайте умехи, впереди жизненная пустыня, дабы могли жить и двигаться тем словом, которое приготовлено на нынешний день. Аминь. Святому достоин ты, Анець, прийняти славу. Аллилуйя тобі, Господь! Дякуєм за цей день, за твоє світле воскресіння. Слава тобі, аллилуйя! Що ти воскрес, ти вирвав жало смерті в ім'я Ісуса. Слава тобі, Господь! Слава тобі, аллилуйя! Прийми подяку і дякуєм, що ти прийшов на це місце Духом Святим. Що ти сьогодні говориш, і ми віримо тебе більше і більше, що напоїш народ твій, Господи, в обільній мірі подавай твою їжу з неба для нашої безсмертної душі. Ми дякуємо, що ще сонце, Господи, твоєї благодаті і миру світить над нашим краєм, над нашою Україною, що ти бережеш нашу землю, слава тобі, алілуя! Що ми ще сьогодні, Господи, мирно відпочиваємо, і може мирно сьогодні слухати Твоє Слово і славити Твоє ім'я. Дякуємо Тобі, Господь, що від всякого лиха і стихій бережеш Ти наш край. І просим надалі хорони і прослався Отець, Син і Дух Святий. Аминь.
Спаситель в деле доказал. На кресте святые руки каждый увидал. За тебя меня страдая умер он, любя. Кровь святую проливая нам спасение дал. Воистину воскрес луча слава, воистину ожил Христос тогда, воистину живет Христос всегда в наших сердцах, в наших сердцах. Воистину воскрес луча слава, воистину ожил Христос тогда, воистину живет Христос всегда в сердцах. Все греховное отвергнув, принимай Христа. Его руки полны счастья, ты ищи всегда. Это радость, это вечность, путь на небеса. Ведь воскрес Христос из мертвых, веришь ты и я. Воистину воскрес луча слава, воистину ожил Христос тогда, воистину живет Христос всегда в наших сердцах, в наших сердцах. Воистину воскрес луча слава, воистину ожил Христос тогда, воистину живет Христос всегда в сердцах. Бегут века, в нашей жизни дни немногие, путь свой выбирай. Иисус составил путь свой, по нему пойдем. И пускай туманы даже, мы его найдем. Воистину воскрес луча слава, воистину ожил Христос тогда, воистину живет Христос всегда в наших сердцах, в наших сердцах. Воистину воскрес луча слава, воистину ожил Христос тогда, воистину живет Христос всегда в сердцах. Євангеліє від Іоанна, 11 розділ. Євангеліє Іоанна, 11 розділ, 55 віршика. Приближалась Пасха Іудейська, і многі і всіх стран прийшли в Єрусалим пред Пасхою, щоб очиститься. Тогда искали Ісуса, і стоя в храмі, говорили друг другу: «Как вы думаете, не придет ли он на праздник?» До цього місця за Боже Слово прославимо Господа, слава Богу нашому. Ці слова вони мені здивували. Переді мною відкрилась картина, я не мов би побачив видіння. Я побачив оцей храм, побачив багато людей, може так приблизно, як сьогодні, може в декілька раз більше, бо на Пасху сходились усі для Єрусалиму. Чому вони не вперше йшли до Єрусалиму? Для чого? Щоб в храмі принести жертву очищення, правда? Щоб в храмі звершити якийсь обряд. Але ця Пасха була не такою, як пройшла. І ця Пасха буде не такою, як слідуча. Чому?
бо коли всі зійшлися, у всіх на устах було одне. Священники приносять жертви, іде цілопалення, приносяться за очищення, а народ щось перешіптується, щось нахиляється і один одному на ухо питає, що всі, я так не зачитав, всі питали, що питали, скажіть, не знаєте, не прийде він на Пасху. Хто це він? Скажіть, будь ласка, мене цікавить тільки одне. Чи не прийде він на Пасху? А чому ти його шукаєш? Є священники, храм, приносяться жертви. Ні-ні, ви не зрозуміли, чи прийде він. І я в цій тупі бачу, іде той, каже, чого ти шукаєш? А я був сухорукий. І я підійшов до нього і кажу, якщо можеш, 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 якщо можеш. І він прикоснувся, і моя рука стала здорова. Я бачу, йде Марія, яка плаче, приноситься жертви, а вона скаже, не знаєте, чи прийде він. Мене считали пропадшою. Мене рахували, що моє життя катиться до аду. Мене рахували грішницею. А скажіть, я потерла, я помазала, я розбила той сосуд. І скажіть, чи не прийде він? Амін, але отже, стомлені люди шукали. Чому? Бо він вчив так, як той, хто владу має. Бо його слова приносили зцілення. І я бачу, йде Іаїр. Начальник синагоги, знайменитий чоловік, знали його, знав багато священиків, правда, знав багато знатних людей, но ніхто йому не зміг помогти, а прийшов, каже, впав і просив його, дочка моя помирає, з жертви приносились в храмі совершаються служіння, а дочка помирає, і ніхто не може дати визволення, кажеться, приходить смерть. І я читаю, йдуть ці записки, Рав, йдуть ці записки, Рахиль плаче про дітей своїх, і не хоче утішитися, чому, бо їх немає, скажіть, чи не прийде він, душа моя ісохла, у мене не стало сили, ми стояли в пустині, на нас була проказа, і ми кричали, Ісус, син Давидов, помилуй нас, амін, Аба Отче. І він каже, покажіться священикам, у храмі шепталися, сьогодні той шепот я чую в цьому народі, чи прийде він, щоб коснутися душі моєї, дочка моя помирає, син мій пропадає в цьому світі, скажіть, чи не прийде він, Гіспараманабедейнес, ти може начальник, ти, може, маєш якісь погони, ти, може, служиш в храмі, але сім'я гине. Гіспараманейдес, і одне питання, чи не прийде він? Гітенременейдес. Але хтось підняв очі свої і кажуть, він на горі плаче. І каже, є битий сьогодні, зрозумів, що служить до миру твого. Ременейдес, якби ти сьогодні зрозумів, як нахилилося небо, якби ти сьогодні зрозумів, як відкрились істочники благодаті сили Божої, взивай, не прийде він у сім'ю твою. Затхей, я бачу Затхея невисокого росту, він мав все, мав гарну роботу, може мав достаток в фінансах, може мав все. Але тут в душі була пустота, і він шукав, скажіть, не прийде він, може ти маєш достаток, але в душі пустота. Спасли в Америці одного чоловіка, мільйонера, який хотів зробити самогубство, і кажуть, чому, в тебе є все, в тебе мільйони, а він каже, отут пустота. Отута немає нічого, скажіть, не прийде він, щоби наповнити оту пустоту силою Божою. Амін. Геспараманагадейдес, скажи ти, чи не прийде він, від тебе залежить, чи ти вимолиш Отця, і він наповнив тебе. Не знаю, звідки прийде, но прийде сила Божа. Амін. Фараманагейдес, скажи, бо потрібно його слово, щоб він торкнувся тіла, душі і духа. Амін, ребедегейдес.
щоб зійшла сила Божа. Пасха приходить, а він на горі плаче, може, дивлячись на твоє і моє життя, якби ти знав, Ременегейдес, як він полюбив тебе, но прийдуть дні. Сьогодні ми є на цьому місці, і хай чепчуть твої уста, чи не прийде він, бо нам потрібна Голгофа. Ні, не в Єрусалим, на цьому місці. Амін, Фараманагейдес. А, Боже, сила Духа Святого, я ці слова недаремно казав. Я хотів би, щоб твої уста шепотіли, чи прийдеш ти. Амін, Фараманагейдес. А він там, де зібрані в ім'я Його, і він є присутній. Амін, Фараманагейдес. Бо він не залишає дітей своїх. Він ім'я твоє писав на долонях своїх. І перше, чим ти прийшов, він бачив кожен день твого життя. Амін, Авва, Отче. І сьогодні прийшов як лікар. Господи, ти як лікар ран моїх не гнушайся. Авва, Отче, ми йдемо до молитви. Я не знаю, але моя душа наповняється. Бо знаю великого лікаря, хоч ти перешіптуєшся і не знаєш, не відчуваєш, може ще як Самуїл, не розлічаєш голосу його, але зовущі, якщо зове, скажи, говори, Господі. Амін, Ременегейдес, торкнися, як Іоїра, доньки, торкнися мене, може виносили тебе, як сина вдуї на Інської, і казали все, але він зупиняє цю процесію і сказав воскресні, і піднімається, він в силах воскресить нутро твоє. Амін, Ременегейдес, він в силах, тільки він. Наповнуй душу твою, щоб зійшла сила, воскресла і заспівала нову пісню. Амін, Ременегейдес. Той, хто не прославляв Бога на землі, не зможе його прославити в небі. Тому хвала починається від землі. Тому невеста готується від землі. Амін, Ребедефідіс, Караманабадафайдіс. Ава, Отче, піднімаємося до молитви, бо є відповідаючий. Воду, не стой у берега, как наблюдатель, не стой и криви на штамена, не жди чего-то лучшего, отплывай на глубину благодати Божией, черпни, кроме настал береглом, если ты устал, если ты старец и вспоминаешь прошлую жизнь свою, если ты плачешь, криви на сталмен о том, какова была присутность Арбаду Штамен, то ныне вдвойне сила подается мужьям для победы, для сражений, для того, чтобы криви на глайду сталмена на передовой увенчалась славною победою. Раміна скербіріг і бедекломін, копай ров зарвом. Верміна стебіріг
камень, если пустыр в твоем сердце, вырывай его сегодня. Пусть Дух Божий ложит борозды, готовит почву для посева, ибо ныне день спасения, ныне день благоприятный. Ибо не жди тогда, когда стороны жизни сожмут тебя с обоих сторон, не жди, когда резец руки Всевышнего пройдет по жизни твоей и будет обрезать бесплодность твою. На Моавне смотри, закрывай глаза, открывай их на Голгофу, на длани, где написано имя Ава Отче. Как многие живут надеждою, но эта надежда, тлеющая во внутренности, она ничем ни терминустами не обоснована, но нужна надежда живая, движущая человека к цели, к небесной стране. И так, ремене гелфара глормена, глубина сегодня фунумен суды глайду штамен нужна народу. Нужен возраст духовный, не рекумена клайду сталмена, ибо много прошло дней, много прошло времен, и христианство остается таким же. Не ругимен судломен, но есть те, которые двигаются вперед, которые растут, которые возмужают, потому что нужна сила. Ава Отче, и так, неважно, Роману Сталмен, на каком ты постаменте стоишь, неважно, каково твое название, важно, если Дух Божий в сердце твоем, носишь ли ты имя живого. На гремен сурби так и ведекларамена, есть люди, которые имеют власть, есть люди, которые упираются на власть, а нужна власть наступать на всякую вражескую силу. Имеешь ли это, говорит Дух Святой, ибо будут люди идти от места к месту, от селения до селения, и будут спрашивать, нет ли у вас пророка, нет ли у вас служителя под помазанием Духа Божьего. Народ истомился от религиозностей, народ истомился от формальностей, Ава Отче, а ныне на месте синем Дух Святой возмущает воду к рамену стубери гламена. Не жди, когда тебя понесут, но сам иди, забрись, аминь, окунись, и волны благодати пройдут над тобою. Оставляй младенчество, ибо ты должен возрасти в совершенного мужа, потому что время поменялось, много поменялось жизни, а для того, чтобы получать советы с неба, нужно, чтобы мужьи были совершенны. Не младенческий возраст, горе, горе городу, там, где кремен устал, берегломен руководят юноши, горе церкви, там, где нет помазанника, горе народу, где нет совета Господня. И ныне время поправить свое состояние, освятиться, возревновать, дабы получать советы от престола Господня. Аллилуйя! Гес параманагей, гес Ава Отче, Дух Святий, ми дякуємо тобі за працю твою на цьому місці. Ми дякуємо тобі за те, що сила твоя, вона є серед народу твого. І сьогодні відчувається батьківський покрив. Аллилуйя тобі! Бо любов твоя, вона покриває стан народу твого. Амінь, Ава Отче, і голос Духа Святого чути. Амінь, ребеде фідістів, ведеєс. Ава Отче, Дух Святий, наповни мене, ведеєс, кожній
перед лицем Твоїм. Амінь, параманаедес. Господи, я умоляю лице Твоє, нехай ця купальня, возмутиться ця вода. Господи, і прийде ісцілення. Ременегедес, як говорив Твій Дух Святий, нехай кожна душа, вона відчує силу Твою, відчує любов Твою, відчує крила благодаті, які обгортають любов'ю. Амінь, парамана бедегедес. Дух Святий, працюй на цьому місці, силою Твоєю і величим Твоїм. Ребедегес, кермана бадабайдес, повесь силою Твоєю, амінь. Ременегедес, кермана бадабайдес, хай задрожить кожна душа пред лицом Твоїм, ощущає помазання. Ременегеден, хай задрожить ця місцевість від присутствия Твоєго, і поколебалась земля, амінь. Ременегедес, та не устоять нечестивіє, но прийдуть страхи зі слізами пред лицо Твоє. Ременегедес, і боясь прощення, і боясь очищення. Ременегедес, і води воздвиг голову на цьому місці. Амінь. Ременегедес, а Боже, і відіфайтесь. Слава Тебе, величі Тебе, і поклонення, як Отцу, Сину і Святому Духу. Если б навеки я мог быть твоим, у ног твоих нежно внимая, я б слушал покорно с восторгом живым о повестях чудного рая. Слышится мне, будто кто-то в тиши меня утешая, ласкает и шепчет мне тихо давно от тебя решений твоих ожидаю. Я душу мою за тебя положил, во мраке скитался одиноко, и кровью своею тебя искупил, хотя ты ушел так далеко. И кровью своею тебя искупил, хотя ты ушел так далеко. А ныне ты мой, и сомнения твои, с тебя я навеки снимаю. О, друг мой, о, брат мой, скорее иди, тебя я давно ожидаю. В суровых горах, одиноко меж скал, дуб гордую крону свою поднимал. Столетие седое с поры той прошло, как бурею семя туда занесло, как бурею семя туда занесло. Немало он вынес на долгом веку обвалы и бури, зной и пургу. Не раз свои ветви к земле он клонил и небо с тоской о пощаде молил.
и небо с тоской о пощаде молил. Дуб выстоял сём, и как воин былой, могучий с истерзанной шрамах корой, один над ущельем надменно стоял, и листья задумчиво в пропасть ронял, и листья задумчиво в пропасть ронял. И гордость тогда одолела его, нет крепче меня на земле никого. Невзгоды им все выстоят, сам я сумел. Заносчиво он над ущельем шумел, заносчиво он над ущельем шумел. Блеснула вдруг молния, ударил гром, и дуб пораженный покрылся огнем. Прогневал он небо, ища своего, что долгие годы хранило его, что долгие годы хранило его. Каким бы талантом ты, друг, не блистал, какой бы ты силой хвалиться не стал, ты в Божьих руках, и во всем он помог. А гордым запомни, противиться Бог. А гордым запомни, противиться Бог. В суровых горах целый век между скал дуб гордую крону свою поднимал. Теперь он повержен, и пепел, и прах, и ветры по свету несут его прах, и ветры по свету несут его прах. Слава Богу. По памяти скажу одного вірша з Євангелія від Матфея, 5 глава, 4 стих. Блаженні плачущі, ібо вони утішаться. Слава Богу нашому. Женщини, які плакали, видя, як ведуть розпинати Христа, Он їм говорив: плачте о себе і о дітях ваших. Но пришло время, прошло 3 дня, и эти женщины возрадовались. Когда пришли и обнаружили пустой гроб, когда ангелы сказали: «Он воскрес», пришло это утешение. Аллилуйя! Слава Богу! Я родился в христианской семье. Отец служитель. Нас 9 детей, я последний. Когда было 8 детей, отца посадили за Слово Божие в тюрьму. И мать меня привезла уже со свидания. Я родился, когда отца дома не было. Когда старших детей отец строго держал в руках, строго, в общем, воспитывал. А когда вернулся с тюрьмы, он матери говорит: во мне что-то надломилось. Я уже не могу так строго с ними обращаться, с детьми. И я вырос, можно сказать, небитым. Вырос, мне было все позволено. Меня очень любили. Самый маленький,
хорошо пою, хорошо стихи рассказываю. Меня все очень любили. Но и вместе с тем эта вседозволенность породила то, что я очень рано начал грешить. Там немножко закурил, там немножко того, того, того. И к окончанию школы я уже стал наркоманом. Родители, конечно, мать, отец, родные очень много плакали обо мне. Почему я и прочитал этот стих «Блаженны плачущие». Столько, сколько слез пролила моя мать обо мне, она, наверное, больше, чем о всех остальных детях. Потому что очень много горя придется. Я не буду рассказывать все то, что я, чем я занимался, потому что здесь, с этого места, я неоднократно слышал, свидетельствовали люди похлеще меня. Но когда я в армию не собирался идти, с военкомом у нас были дружеские отношения, мы с ним вместе пили, вместе играли в шахматы. Я не собирался в армию идти. Но когда появился шанс сесть в тюрьму, я пришел к нему, говорю: так, срочно забирай меня в армию, потому что сяду в тюрьму. Он говорит: хорошо, сейчас как раз набор есть. Завтра же пойдешь в армию. И меня по блату забрали. Срочно. Когда я приехал в Донецк, я с Донецкой области сам, оказалось, что покупателей нету, нас отпустили на 10 дней домой, через 10 дней сами приедете, значит, на сборный пункт. За эти 10 дней я так решил поискать Господа, наладить свою жизнь перед с Богом, пригласил молодежь на служение к себе, проводы сделать. И мне было такое пророческое слово: если пойдешь моим путем, обильно тебя благословлю. Если будешь сворачивать, буду тебя заворачивать розгой. И я настраивался так, чтобы идти в армию служить служащим Господу. Но когда я приехал в Донецк, оказалось, что там привезли еще всех тех хлопцев, с кем я гулял, с кем, в общем, проводил, вел беспутную жизнь. И сразу же нам сказали покупатель, что мы едем на Афганистан. И дьявол меня обманул в таком плане, что ну как ты скажешь, что когда гулять, пить, там все, ты был неверующий, а как идти воевать, так сразу скажешь, что ты верующий. Проявишь трусость такую. И я долго переживал, как мне быть, но потом все-таки решил, что ну нельзя падать лицом в грязь перед друзьями, пойду вместе, как все. И когда мне спросил замполит, потому что у меня семь братьев всего, все братья уже отслужили, и в моем деле тоже большими буквами через всю с угла на угол написано было «Баптист». В части уже замполит спросил: ну что ты, пойдешь в Афганистан или будешь, значит, нам нервы портить, или как ты? Я говорю: пойду. И после этого пойду, как что-то ушло от меня, сила вся ушла, я опять закурил, опять начал вести мирскую жизнь. Бог показывал мне, как бы Он мог меня благословить. В Киеве очень хорошие условия были. Потом в командировку в Тбилиси я попал, там вообще никакой советской власти не было. Нашел верующих меня, братья, за пару килограмм сала командиру роты принесут. Говорят: так, мы его на 3 дня забираем. Ну, забирайте. И я ездил по собраниям, по бракам ездил, там пел на браках, на собраниях. Вот. Душа всегда стремилась к Богу. Мне очень нравилось быть на служениях, и вместе с тем я ничего не мог поделать со своими грехами. И когда уже я летел с Ташкента в Кабул, в самолете пришла такая мысль: ну что, Петро, летишь получать все те, что заробив. Сколько ты слез, сколько горя ты принес своей матери, теперь будешь там все получать. И так думал, ну оторвет либо ногу, либо руку. Потом так подумал: не, руку не должно, все-таки почти на всех инструментах играю.
много, как же я тогда Бога буду прославлять? Наверное, ногу оторвет все-таки. И с такой мыслью, конечно, Афганистан встретил сурово. В первый же день пребывания нашего попали под обстрел. Сразу увидел всю эту грязь, горечь, смерть. Очень много пришлось пережить. Но когда попадал в трудные обстоятельства, я всегда молился. И всегда знал, я очень твердо знал, что я буду живой. Потому что за меня молятся родные. За меня молится церковь. Я знал, что я буду живой. Я всегда молился. Через 8 месяцев много пришлось поездить по Афганистану. В принципе, я не воевал, я был в стройбате, строили дизельные электростанции там. Я их налаживал, запускал. Как специалист. И передвигаясь с гарнизона в гарнизон, часто приходилось попадать в различные обстоятельства, под обстрелы. Вот, видеть неоднократно, видеть смерть приходилось. Но однажды, в такой момент, вроде на ровном месте, уже подъезжаем к гарнизону, обстрел, машина опрокинулась, передняя, мы остановились, сразу выскочили. И тут же, в тот момент, когда я выскакивал из кабины, мне ударила пуля в ногу. И я уже присел, ничего не пойму, колено сюда, а пальцы сюда. Нога висит, как на двух клочках кожи. Ну, там меня привезли в медсанбат. Много, конечно, пока сделали ногу, где-то 15 операций мне делали, 2,5 года я по госпиталям, по больницам провалялся, пока восстановился. Очень много пришлось перенести. Но я хочу обратить внимание на один момент. Где-то через неделю после этого ранения заходит лечащий врач ко мне, говорит: Петр, мы сделали все, что могли, мы ничего не можем сделать. Нога у тебя гниет. Ну, действительно, нога гнила, я вонял трупом уже. Мясо кусками отваливалось просто на перевязках. Я высох, потому что с одной стороны на улице 65 градусов по Цельсию, во мне 41 градус, постоянно не спадает температура воспаления. И еще и ломки, потому что прекратился доступ наркотиков в организм. Вот. В Афганистане очень много наркотиков, они легко доступны, вот. Просто. Как здесь дай закурить, так там можно было попросить наркотиков. Вот. И когда я попал в этот госпиталь, в новый гарнизон, где меня никто не знал, мне никто не мог ничего принести, и у меня начались страшные ломки. И вот эти 10 дней я в аду был, можно сказать. Всего меня, я не мог ничего ни есть, ни пить, ни, ну, вообще. Вот. И врач пришел, сказал, что надо отрезать ногу. Ну, я уже смирился с этим, я выбился из сил. Говорю, ну, значит, если надо, значит, надо. И взяли меня на операцию уже. И забегает медсестра, приехала комиссия, говорит, ту, которую ждали давно. Замминистра обороны ездит по Афганистану с комиссией, с инспекцией по медсанбатам. Меня отложили. Ага, я пропустил один момент. Когда мне врач это сказал и ушел, я думаю, ну что, буду без ноги, буду на протезах. Потом вспомнил место Писания, когда Исаия пришел к Езекии и сказал свой приговор, что сделай завещание, потому что умрешь. Я вспомнил это место Писания, что сделал Езекия, отвернулся к стене и заплакал. Я тоже отвернулся к стене, заплакал горько, сказал: Господи, я не могу похвалиться, как Езекия, что я ходил перед тобой. Но если есть у тебя какая-то милость, ты меня помилуй. И вот приехала эта инспекция. И с этой свиты этого генерала много полковников было. Один из них сделал обход, посмотрел, понюхал мою ногу. Говорит: ничего страшного, я тебя сегодня прооперирую.
И вот он меня 3 раза спасал. Каждые через 2 дня. Вот он одну операцию мне сделал, уехал в другой гарнизон, потом вернулся, мне опять плохо, опять у меня кризис, я умираю, он мне опять что-то сделал. И так 3 раза. И после этого у меня нога начала потихоньку восстанавливаться. Когда я приехал в Ташкент, взвесился, во мне было 45 килограмм веса. 25 килограмм нога весила и весь остальной я. Остальной вес. Я себя не узнавал, конечно, даже в зеркало. Но мать моя все время молилась обо мне. На каждом служении она вопияла громко и молилась всегда со слезами. Когда ее хоронили, многие братья обращали на это внимание, что мать моя молилась всегда со слезами. И прошло время, она еще не знала, что я уже еду домой, можно сказать, что меня везут домой. Но Бог ей открыл. Она пришла в служение и говорила: радуйтесь со мною, Петя будет живой. Петя останется живой. Я получила свидетельство от Господа, что вот будет жив. Мой путь к Господу еще был долгим, но пришло время... Я покаялся, пришел к Богу. После покаяния отец выносит мне Библию, дает, говорит: эту Библию я купил еще 5 лет назад. Слава Богу нашему. И как я уже говорил, начиная свое свидетельство, блаженны плачущие, ибо они утешатся. Сегодня очень многие люди, стоящие даже здесь, плачут о детях своих. Я вам хочу сказать, придет время, придет утешение Господне. Утешит Господь ваши сердца. И вы увидите детей своих, прославляющих Господа. Увидите детей своих, стоящих на коленях перед Богом. Потому что Господь это сказал, блаженны плачущие. Я хочу сказать молодежи, детям верующих родителей, если вы причиняете скорби, если вы причиняете боль своим родным, своим родителям, и если о вас плачут, знайте, что за каждую слезу вам придется платить. Не ждите, когда вас Бог возьмет розгу и будет заворачивать вас на свой путь. Как это пришлось мне пережить. Богу пришлось выжигать все это очень сложным путем. Пришлось очень много перенести скорбей. Я и сейчас инвалид. Но слава Богу, хожу на своей ноге. Не ждите, пока Бог начнет вас заворачивать. Идите к Богу сейчас. У Бога есть много благословения. У Бога есть определение для каждого из вас. И общение с Господом в Духе Святом, молитва Духом Святым, это намного лучше, это намного приятнее героина, это намного приятнее, намного блаженнее, чем укол, чем наркотики. Пусть Господь благословит всех вас, чтобы прийти к Богу. И если еще здесь есть такие люди, поторопитесь. Здесь сегодня небо открыто. Аллилуйя. Христос, Он для того пришел на землю, чтобы ты и я имели свободу. Христос пришел на землю для того, чтобы ты и я имели радость, имели спасение, имели прощение. И для того, чтобы ты освободился, Он понес тяжкие мучения. И самое главное – то, что Он воскрес для твоего оправдания, для твоего и моего оправдания. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Хвала Ему! Аллилуйя! Ныне прославим Бога! И кто еще имеет детей, воззовем к Богу. А дети, кто еще имеет, я имею в виду неверующих, а кто еще стоит на перепутье,
Поищите Господа на этом месте. Он сегодня здесь. Откройте Ему свои сердца. У кого есть нужда, у кого дети неверующие, поднимайте руки. Будем молиться. Будем молиться, будем нуждаться, будем взывать к Господу. Аллилуйя! Господь, Ты силен! Ты сказал, блаженны плачущие, ибо они утешатся. Аллилуйя! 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 Благословляй, благословляй, сокрушай твердые сердца, сокрушай гордые сердца. Господи, как этот дуб, который надеется только на себя, что он сильный, что он могучий, что он все может. Что там, папа, мама? Я сам, я сильный. Господи, сокруши на этом месте, Господь, чтобы в прахе и пепле пришли, припали к ногам Твоим. Аллилуйя! Ассана, аллилуйя, хвала Тебе. Благослови, благослови Твоим отцовским благословением. Славу прими, хвалу прими, великий Бог, Отец и Сын и Дух Святой. Аминь. Мой друг,
что стоишь без забот, без дел. Иисус наш придет, чтобы дать удел. Посмотри, все вокруг, жатва ждет тебя. Скоро Он грядет к нам, ждут нас небеса. Если в жизни будет очень-очень трудно, и ненастный день настанет на твоем пути, знай, что этот мрачный день не будет долгим. Вечность третьим светом утренней зари. Если в жизни будет очень-очень трудно, и ненастный день настанет на твоем пути, знай, что этот мрачный день не будет долгим. Вечность третьим светом утренней зари. Если ты иногда падаешь в пути, Иисус, лучший друг, пойдет впереди. Посмотри на Голгофу, помощь получи. Там источник жизни, вечность впереди. Если в жизни будет очень-очень трудно, и ненастный день настанет на твоем пути, знай, что этот мрачный день не будет долгим. Вечность третьим светом утренней зари. Если в жизни будет очень-очень трудно, и ненастный день настанет на твоем пути, знай, что этот мрачный день не будет долгим. Вечность третьим светом утренней зари. Христос воскрес! Христос воскрес! Знаєте, сьогодні вся земля говорить про ці слова. Христос воскрес! Це заявляється сьогодні перед всіми силами ада. Христос воскрес, як праведний і грізний суддя. Христос воскрес, як цар царів і Господь господствуючий. Слава Йому! Слава. Христос воскрес! Я буду читати виборочно 24 розділ Євангелії від Луки, коли з 13-го нижче вірші, коли двоє йшли в Емаус, і Ісус Христос підійшов до них, написано, вони розмовляли між собою, розпитували один одного, і підійшов сам Ісус і пішов разом із ними. Очі ж їхні були стримані, щоб його не пізнали. І спитався він їх, що за речі, що про них між собою в дорозі міркуєте, і чого ви сумні? І озвався один йому ім'я Клеопа та й промовив до нього. Ти хіба тут один в Єрусалимі захожий, що не знає, що сталося в нім цими днями? І спитався він їх, що таке?
А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що пророк був могутній у ділі й у слові перед Богом і всім народом. Як первосвященник і наша старшина його віддали на суд смертний і його розп'яли. А ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того оце третій день вже сьогодні, як усе оце сталося. І далі Христос вияснює їм, говорить з ними, і коли він уже удалився від них, переламавши той хліб, і вони говорили один до одного, чи не палало нам серце обом, коли промовляв він до нас по дорозі, і коли виясняв нам Писання. Слава Богу! Знаєте, ми читаємо цей уривок із Слова Божого, і ми бачимо ці люди, учні Христові йдуть до Емаусу, яке було неподалік Єрусалиму, і підходить так, знаєте, Христос, так якби, приходить із сторони, і починає, написано, були очі їхні стримані, для того, щоб, знаєте, він стримав їхні очі, щоб вивідати, чим вони живуть, знаєте, чим, про що вони розмовляють, чим наповнене їхнє серце. Вони говорили, звичайно, про ту подію, яка сталася, а знаєте, вони говорять, ми, каже, сподівалися, а ми сподівалися, що це той, який визволить Ізраїля. А ми сподівалися, знаєте, їхнє сподівання, воно було на те, щоб отримати якусь політичну свободу для Ізраїля, яка, ну, можна сказати, є короткочасна, яка не є вічною. І каже, ми сподівалися, але того не сталося. І знаєте, Христос іде і далі з ними говорить, виясняє їм писання, коли він удалився, очі їхні відкрилися, і каже, чи не палало нам серце. Браття, сестри, сьогодні такий час, знаєте, сьогодні Бог питає, іноді приходить до нас також зі сторони, і очі наші стримує для того, щоб подивитися, що у нашому серці. Що говорить наше серце, чим воно наповнене, на що сьогодні наші сподівання? Може вони сьогодні на те земне, може вони на те короткочасне, яке не приносить сьогодні радості, яке не приносить сьогодні утіхи для серця. Знаєте, Христос питає, на що твоє сподівання? Слово Боже каже, якщо ми надіємося на Христа тільки в цьому віці, то ми найнещасніші люди. Знаєте, Ізраїль не пізнав, вони не могли зрозуміти, не могли прийняти. Хоча вони, можна сказати, 400 років від пророка Малахії і до Іоанна Хрестителя жили як будяк у пустині, засохши. Знаєте, не бачили, не чули Слово Божого, воно не приходило до них. Господь так якби стояв в стороні, знаєте, і тут така подія, тут зцілення, тут воскресіння, але Ізраїль не може прийняти. Вони жили вчорашніми днями, вони жили сотнями років назад. 77-й псалом каже, що ми розкажемо те, що чули від отців своїх, від дідів своїх. Ми не сховаємо, а скажемо поколінням майбутнім, щоб це покоління знало. І знаєте, вони добре говорили, вони розказували з покоління про великі і чудні діла Божі, але вони не переживали Господа, вони не переживали отої Божої благодаті, вони надіялися на інше визволення. Знаєте, був час, коли діяв Бог серед того народу, і був час, коли Бог не діяв. Сьогодні наше життя, іноді буває, знаєте, подібне морській хвилі. Учора ми були на Кармелі, а сьогодні ми вже в Єрихоні. Сьогодні, завтра ми знову на Кармелі, післязавтра знову в Єрихоні, знову в долині якійсь. Знаєте, і так буває, як пориви вітру наше життя. А Христос сьогодні питає, яке сьогодні твоє сподівання? Учора діяв у твоєму житті Бог. Учора ти мав общення з Святим Духом. Учора ти сповнявся. І це було не один раз, ти переживав милості Божі. А може твоє сподівання сьогодні помінялося? Мотиви серця твого, вони
вони змінилися, і вони стали неправильними, які тягнуть за собою духовну смерть, розчарування, відчаї, тягнуть за собою ці неправильні мотиви нашого серця. Знаєте, він сьогодні питає, на кого сьогодні твоє сподівання? Учора ти переживав милості Божі, а сьогодні ти стоїш, як будяк в пустині. Сьогодні твоє серце засихає, душа твоя хоче води. Я тобі скажу, це не значить, що він мертвий. Він воскрес, алілуя! Він воскрес! І сьогодні важливо підійти до того джерела живої води, даби серце твоє оростилося живою росою, даби серце твоє сьогодні відновилося, даби сподівання твоє було сьогодні на Господа. Там тому псалмі каже, ми передамо дітям своїм, і вони покладуть надію на Господа. Брати і сестро, поклади сьогодні надію на Господа. Сьогодні цей день сотворила рука Божа. Ти сьогодні не випадково на цьому місці. Він прийшов розв'язати і випустити на свободу помучених. Він прийшов сьогодні восстановити твоє серце, твою душу. Він прийшов сьогодні наповнити тебе силою Святого Духа. Він є живий, чуєш? Вони кажуть, чи не палало нам серце? Може, твої очі фізичні не бачать? Може, ти не можеш зрозуміти сьогодні? Ну, послухай, чи не палає твоє серце сьогодні? Чи не говорить Дух Святий? Коли ти їхав на це місце, ти надіявся, я щось получу від Господа, і він є живий. Ти получиш сьогодні, тому що відкрий своє серце перед ним, і твоє сподівання хай буде на Господа. Не будь тим засохшим будяком пустині, хай сьогодні возновиться віра твоя, уповання твоє, надія твоя на Господа. Алілуя! Ми йдемо до молитви. Хто може сьогодні втратив той мир з Богом, втратив контакти з Богом, кому сьогодні треба, щоб сьогодні зайшло це джерело живої води у серце його, для того, щоб обновилася надія твоя, для того, щоб сьогодні крила віри твої знову розкрилися, і ти міг бігати в той орел летіти. О, алілуя! Сьогодні підніми свою руку до Всевишнього Бога, скажи: Ісус, Ісус, прийди своєю водою живою, орости моє серце. Алілуя! Молимося, хто переживає сьогодні пустиню в своєму серці, хто сьогодні переживає засуху, піднімай свою руку до неба. Бог чує тебе, Бог має владу і силу наповнити тебе. Алілуя! Дух Святий, Кербена Лаудес! Слава! Гарбіна гічайля крабана аудес! О, Всевишній Бог! Гребена гічайля крабіна гістабана лайзе! Сила і влада Ісуса! Гарбіна гічайля крабана аудес! Сила Божа крабана аудес! На розпорушання всяких демонічних оков! Іменем Ісуса! Іменем Ісуса! Чоловіка, прийде восстановлення, ми
Гестомена квантурем и на гестомене келтурем и на глеудес. Поклонен там и на гесандурем и на гичойле кребена лейс. Кармана гасун туремине гисойле клебинейс. Удались от сонливости и уныния, и буду действовать духом святым внутренности. И чан турминта клабеда гасан дуребида блаудес. И поначалу было хорошее, ты бежал, но кто остановил тебя? Хащи гломон туремине гисан телебенейс. И ныне не время постирать друг друга, говорить мир, мир, а мира то нет. Окруби да гисон дульменте ли гисон деребенейс. И что ж ты в сонливом состоянии обходишь стену Ерехона? Хокрен дегил така сунтиби дегилейс. Ибо есть служение порядок Господень, и его нужно придерживаться. Акше грумина гасан тулеби дегистебе далоудес. Ибо хромание, шатание, оно не принесет победы. Себи на крон туби да гасан тулеби дегисторби делейсен. И не накручивай себе на формальных своих мнениях. Оклуми нагишайле крыми нагистоме. Но когда идет Дух Божий, оживает внутренность. Там есть веса Господни, есть стандарты неба в служении. И когда идет совет, нести ковчег, то не надо вести. Разве сегодня не слышишь мои шаги по земле? Клекот идет по земле. И ныне задается вопрос, кого нам послать? Ко мне, придите и скажите, вот я посылаю. А ныне Дух Божий ищет тех служителей, которые бы так сказали. Итак, проснитесь, отряхнитесь от суеты. Ибо глаз раздается по всей вселенной. Солнце на закате, день склоняется к вечеру. Ибо по молитвам отцов и матерей продлевается свобода. И что ты сделаешь в эти считанные дни? Разве ты не слышишь мои шаги возле дома твоего? О, кребенагасуйле, кребенаги шо! О, я пройду, я застучу в двери домов! И очень в короткое время восстановлятся жертвенники! И так сегодня не гноб себя теми тяжбами мира сего! Оно все обесценится, оно уплывет! Ибо одно тебе нужно, Иисус в доме твоем! И не только частично отдавай ему сердце, отдай ему полностью! Ибо ныне небо говорит каждой душе! Нанеси кров на косяки дверей сердца! Ибо шествие Господа будет великое! И будут люди входить в дома твои, преклонять колени и скажут: с вами Господь, помогите! Ибо настолько усилятся болезни, что врачи даже не смогут дать диагноз. А ныне день, суди сам, что вы тебе какой путь, благословение или проклятие? Итак, думай, что на языке твоем, что ты говоришь, дабы оно не стало судьею тебе. На старт ты стал, а финиш впереди, и ты должен бежать. Аминь. Аминь. Аллилуйя. Слава тебе, Господь. Аллилуйя. Дух Божий, тебе на гистар, бадалабадалауде. Аллилуйя. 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 Ребята,
Клауде, Стамен, амінь! Амінь, Дух Божий, амінь! Алілуйя, Кишеребена, Лабана, Лаудес! Слава тобі, Самобутній! Слава тобі, Всесильній! Слава тобі, Цар Царів! Слава тобі, Господь, Господь Слищий! Слава тобі! Слава тобі! Алілуйя, тобі, Ісус! Еребена, Кишей, Лабана, Лаудес! Церковь, дорогие братья и сестры, то самое главное, что было в истории человечества, это то, что Христос воскрес. Слава Богу! Я хочу прочитать вам очень знакомое место, которое мы часто слышим, но я хотел бы прочитать его так, как будто это имеет к нам, каждому из вас в отдельности, самое непосредственное значение. Откройте, пожалуйста, Евангелие от Матфея, это самая последняя глава, самые последние слова, которые Христос сказал своим ученикам, когда был на земле в повествовании Евангелиста Матфея. Он сказал так: «Итак, идите, научите все народы, крестя их во имя Отца, Сына и Святого Духа, и уча их соблюдать все, что я повелел вам, и сие я с вами во все дни до скончания века. Аминь». Если б не было воскресения, не было бы этих слов. Если б не было этих слов, не было бы церкви. Если бы не было восхождения Духа Святого, то сегодня бы мы не стояли с вами здесь, на этом месте. Я имею сегодня великую благодать стоять здесь, на этом месте, в этой части Украины, и просто радоваться, что у нас есть такая Украина. Что у нас есть Украина, которая настолько благословлена Богом, что просто иногда мы, наверное, сами этого не можем понять, если мы живем только, допустим, в своей культуре, в своем месте. Все познается в сравнении. В той части мира, в которой я живу уже 4 года, в 2007 году, в сентябре, мы с семьей переехали в Индию, в Дели, о таком можно только мечтать. Знаете, мы мечтаем, мы молимся, и мы думаем, что когда-то мы пожнем то, о чем мы молимся, о чем молились, и то, что делали люди, которые пришли раньше нас в ту часть мира и впервые когда-то там проповедовали Евангелие. В 13 главе Деяний написано, что Давид послужил в свое время благословением. В свое время он послужил благословением для Бога. Сегодня я хочу сказать следующее, братья и сестры. Повторяю, мне очень приятно быть в этой части Украины. Я сам Севастополя, родился в Севастополе, стал пастором в Севастополе, служил в Севастополе. И я никогда не был здесь. Я знаю одно, что моя теща родилась в Сарнах. Это все, что меня объединяло с этой частью Украины. Я очень благодарен Богу, что сегодня первый раз в жизни я проезжал мимо этого благословенного города, который дала миру мою тещу. И... Братья и сестры, мне очень приятно ощущать, видеть, знаете, быть в середине того, что Бог производит здесь. Но я хочу сказать, что кому больше дано, с того больше спросится. Мы живем и работаем и служим в Индии, в Дели, при этом мы посещаем и занимаемся служением в Непале, в Бирме и в других странах, которые вокруг Индии. Знаете, что я хочу сказать? Я хочу сказать, что я очень мало... Фактически вообще не вижу людей с этой части мира, которые переезжают туда.
с этой благословенной Украины, которой много Бог дал что-то, но я крайне редко вижу людей, которые едут туда на служение. Я знаю братьев, которые посвящают себя и приезжают туда. Давид в свое время послужил изволению Божьему. Когда-то каждый из вас, когда принял Иисуса Христа как своего Бога и Спасителя, для вас настало время, чтобы в свое время послужить Его изволению. Вот сегодня я на этом месте, конечно, хочу говорить о миссии. Я хочу говорить о том, что самые разнообразные люди, которые населяют Индию и страны вокруг, они, повторяю, понятия не знают, кто такой Иисус Христос. В Тибете проживает 6 миллионов человек. Это горная местность от 5 до 6 тысяч метров над уровнем моря. 6 миллионов человек проживает. Я знаю только одну народность, которая называется галаки, или народность галак. 100 тысяч человек их проживает. Средняя продолжительность жизни мужчин только 35 лет. Потом они умирают. Ни одной буквы Евангелия никогда не переведено было на этот язык. Они ежегодно, раз в году, приносят жертву горам. Они убивают женщину или девушку и приносят, сбрасывают ее с гор. Тем самым они дают как бы выкуп, чтобы на этот год горы, духи этих гор благословили их. Ни одной буквы Евангелия не переведено на этот язык. За 4 года, которые мы живем в Дели, у нас было около 350 человек, которые приезжали на короткий период времени, на очень короткий период, на 2-3 недели. Но это люди, которые уезжали с видением. Мы сейчас, мы занимаемся организацией детских домов. Знаете, детей, которые привозят к нам, мы берем иногда их руки для того, чтобы научить их писать крестики, нолики, они никогда не писали. Мы дарим им игрушки, от которых они боятся и плачут. Потому что это реальные события. Потому что они никогда в жизни не имели игрушек. Это дети, которые никогда не называли мама или папа кого-то, потому что у них не было. Бог сверхъестественно открыл нам организацию детских домов. Повторяю, у меня 4 детей. Для Севастополя это очень много. Здесь я еще так, только начинающий. И вы знаете, я никогда в своей жизни не планировал заниматься детскими домами. Более того, я никогда в жизни не хотел ехать в ту часть мира. У меня в Севастополе было служение. Очень много друзей, знакомых, знаете, семья, было во что вкладываться. Знаете, я хочу сказать следующее, что Бог в свое время, Давид в свое время послужил изволению Бога. Это Бог ждет. Он напоминает о себе. Он говорит, что много. Если только что брат говорил, поднимите руку, у кого неверующие дети, вы поднимали, молились и плакали, то я хочу сказать, что Бог, у Бога много детей, за которых Он плачет сейчас. Это Его дети, которые не пришли к Нему, потому что они не слышали. Это дети, которые не знают. Это они плохие. Пусть они на сегодняшний день поклоняются идолам. Пусть они кадят всем, кому возможно. Но это Его дети, которые должны прийти к Нему. Он также плачет о них. И знаете, Он сегодня смотрит на вас. Вот эту большую массу людей. На эту, знаете, благословенную массу людей. Я просто по-хорошему вам завидую, что у вас есть такое движение Духа. Но знаете что? Мы ожидаем, что те люди, которые приезжают в ту часть мира, Бог зажигает их. Они плачут уже не только по своим детям, они плачут по тем детям Божьим, которые не пришли к Нему. Первый раз, когда я прилетел в Индию, я пробыл там 3 недели, это был 2004 год. Я уехал оттуда, я сказал, что я никогда больше туда не вернусь. Я буду жить в Севастополе, я буду молиться, я буду благословлять братьев, которые туда ездят. Более того, я сказал, я найду кого-то, кто туда поедет. И буду ему помогать. У Бога другие планы. Было видение мне и жене, когда мы были там второй раз. Мы стоим перед такой открытой большой стеной, а не стеной, а скалой. Стоят дети, от которых я переживал, что если Бог скажет, как они там в Индии выживут, где 50 градусов жары, где все, ну, короче, очень сложно там жить. И я вижу видение. Это было днем, мы имели пост, тихое время, в парке сидели, в Дели. Я еще не переезжал, это была вторая поездка. Я увидел такую ответственную скалу. Стоит вся моя семья, дети, жена. Мы перевязаны такими веревками, как альпинисты. И нас кто-то медленно поднимает. Он поднимает, я вижу, что все в безопасности. Мы все нормально.
и мы увидели вершину этой скалы. Она была голая. Я услышал голос. Я не так часто вижу видение или слышу голос, но тот момент, я помню это отчетливо, что было сказано: «Я для тебя сделаю это, я помогу тебе переехать, я благословлю тебя, но ты должен засеять эту голую скалу». Бог, когда мы переехали туда, Бог сверхъестественно открыл о детских домах. Повторяю, у меня не было видения детских домов. Но то, что я вижу сейчас, как преобразуются дети, когда я вижу их поклонение, это дети от 6 до 10 лет, это абсолютно дети, язык которых мы не знали. Мы не знали, как подойти к ним. Я вижу, как Бог действует, как Дух Святой действует в нациях, которые я вообще не знаю даже, как начать с ним разговаривать, а Он преобразует их. Братья и сестры, это стоит ради этого жить. Стоит положить свою жизнь, стоит услышать призыв, стоит когда-то сделать хотя бы одну миссионерскую поездку. Там стран больше, там проживает самое большое количество людей, которые никогда не слышали Евангелия. Никогда. Вы представляете, что если вы приезжаете сюда из года в год или приходите в церковь, и вас кормят духовной пищей, а слышат только два первых ряда, остальные не слышат. Что бы вы думали? Как бы вы себя чувствовали из года в год? Я хочу сказать, что здесь много Евангелия. Здесь много проповеди, много благодати. Но есть часть мира, которая вообще не слышала. Тысячелетиями не знает и не слышит. Как та народность Галакии. 35 лет и смерть. 35 лет и смерть. Это мужчина, 35 лет, который оставляет детей, который тоже доживает до этого времени. Это ужас. Я хочу сказать следующее, что Иисус Христос сказал не только своим ученикам: идите до края земли. Он сказал сегодняшней церкви, тем более во время сегодняшней Украине, сегодняшней России. Братья и сестры, западные миссионеры сделали много. Я очень надеюсь, что та записка, которая поступила, и человек хочет идти по всем континентам, это не просто эмоциональный порыв, это то, что Бог открывает данному человеку. Я хочу, чтобы видеть, что без этой части Украины как можно больше приезжало туда людей, молодых людей, которые в свое время, как Давид, будут использованы для его славы. Я хочу сказать всем молодым людям: вы не знаете, кем вы будете через 10-15 лет. Но я хочу сказать вам сегодня, кроме вашей духовности, кроме возрастающего Духа Святого, живущего в вас, готовьтесь. И я скажу очень простую вещь, может быть, внешне не совсем духовную. Молодые люди, учите английский язык. Потому что Бог нашел Давида, который был подготовлен, и в свое время он его использовал для славы Божьей. Тогда, когда он был пастухом, он учился, он не знал никакого призвания, но он научился играть на флейте. Он был смелый, потому что он убивал всяких животных, охраняя. Потом он стал царем без короны. Он был помазанный царь, и он научился жить в присутствии действующего царя Саула. Он научился, он прошел внутреннее становление. И настал момент, когда ему одели корону всего Израиля, когда он объединил весь Израиль, когда он сделал Иерусалим столицей. Когда Бог использовал его в свое время? Всегда. Каждый момент. Это наше время для всегда быть в том состоянии, что Бог мог вас использовать. Поэтому, дорогая церковь, еще раз я хочу сказать, что воскресший Христос – это главное событие в истории человечества. Что Христос, который сказал: идите и научите все народы, это звучит сегодня и для тех, кто стоит здесь. Пусть Бог вас обильно благословит не только своим присутствием, но в Его присутствии. Найдите момент, когда Он желает вас использовать для Своей славы. Я просто вижу огромный потенциал и силу, которая стоит на этом месте. Потенциал, который должен отдать, который не должен скопить у себя, но отдать как можно больше тем, которые нуждаются, даже в тех, кто ходит в вашей церкви. Всего лишь полгода назад он покаялся. Это профессор богословия для тех людей, кто понятия не знает, кто такой Иисус Христос. Пусть Бог вас благословит. Я хочу сейчас, чтобы мы вместе с вами молились. Конечно, я просил бы, чтобы вы благословляли тот народ, который там совсем другой. Чтобы вы молились за этот народ, чтобы вы молились за тех, кто уже им служит. И молитесь, пожалуйста, за себя, потому что Божьи чудеса, которые совершаются здесь, они происходят там. Нет у меня времени о всем вам рассказать, но это реально. Когда вы видите чудо, которое Бог совершает, что вчерашний мальчик или вчерашний, который не знал вообще ничего, а сегодня он прославляет Бога так, что хочется просто даже не мешать ему,
не мешать присутствию Духа Святого в этом человеке. Когда вчерашний язычник, который встает 4 часа утра, я вчера был первый раз в жизни в христианском собрании, 5 часов утра, там, ну, где я жил, я не помню название, 5 часов утра, это для меня было впервые, что так рано я говорил «Христос воскрес» такому большому количеству людей. Но язычники в Индии встают 4 часа утра, каждый день. Они идут на поклонение в храм, они приносят пищу, которая благословляется их богами. Они берут этот, называется, прасад. Берут этот прасад и идут, знаете, кому дают в первую очередь? Коровам священным, которые там везде на улице спят, ходят и ждут, пока им дадут покушать. А потом они несут свою семью, раздают своим родственникам, которые с этой благословленной пищей уходят там, где они работают или учатся. Это все та часть мира, она греховная. Но вот святые люди, которые стоят здесь. Та часть мира очень вас нуждается. Поэтому я очень прошу, молитесь благословляющей молитвой и молитесь о себе, чтобы Дух Божий, вы не прослушали Его голос, быть соучастником того Евангелия, которое там проповедуется и возрастает в другой части мира. Давайте будем молиться. Я благодарю Тебя за то, что Ты настолько, Господь, благословлен Сыном нас Своим, Господь, что Ты отдал Его, Господь, чтобы мы могли видеть правду Твою, Господь, чтобы мы могли видеть вот это, Господь, движение, Господь. Я благодарю Тебя за каждого человека, кто стоит сейчас на этом месте. Я благодарю Тебя, Господь, за то, что скрыт огромный потенциал, который должен быть отдан, срасточить и отдать, как Бог отдал Сына, чтобы это было отдано, каждое умение, каждая молитва, способность, каждый дар духовный, чтобы он был на созидание тела Твоего, Господь, на созидание, Господь. Ты видишь этих людей, Господь. Я прошу, чтобы их взгляд был выше, Господь, чтобы их взгляд был выше их проблем, выше, Господь, и устройство, которое на сегодняшний день, чтобы был выше ту часть мира, где виден Сын Твой, который плачет за своими детьми, Господь. Я благодарю Тебя, Господь, за то, что Духа Твоего достаточно, Господь. Духа Твоего достаточно, Господь. Духа Твоего достаточно. Я благодарю Тебя за это, Господь. Я благодарю, что Духа Твоего достаточно, чтобы поднять, чтобы из камня сделать плоть, чтобы сердце заменить, которое было каменно, сделать из него живое плотяное. Духа Твоего достаточно, чтобы возгреть веру, чтобы высвободить весь потенциал, который есть, всю веру, всю любовь, Господь, все, что есть, Господь, здесь, чтобы оно было отдано туда, где не имеют, Господь. Я благодарю Тебя за это, Господь. Я благодарю Тебя, Господь. Я благодарю Тебя. Дорогой Небесный Отец, во имя Иисуса Христа я благодарю Тебя за эти сосуды, которые стоят на этом месте. Я благодарю, Господь, что многие из них переполнены Твоей благодатью, переполнены Твоей любовью, переполнены Твоим вниманием, что эти сосуды, которые источают Твое присутствие, что это те люди, по которым можно узнать, что в них живет Христос. Я благодарю Тебя, Господь, за это. Я благодарю, что Ты сделал местом своего жительства эти сердца, эти души, что Ты оживотворил их в Иисусе Христе. И я молю Тебя, Господь, о том, чтобы Дух Святой открывал, что есть Бирма, что есть Индия, что есть Непал, что есть Лаос, что есть Камбоджа, что есть, Господь, другие страны, которые расположены там, что есть нужда, огромная нужда, а здесь есть те, кто могут восполнить эту нужду, Господь. Я благодарю Тебя, Господь, за то, что если люди здесь переживают поклонение, переживают исцеление, переживают благодать, то они это могут отдать там, которые нуждаются в этом больше, чем они в десятки раз. Дух Святой, я благодарен, что Ты приходишь с любовью, что Ты приходишь с нежностью, что Ты приходишь с напоминанием, Господь. Я молю сердца, которые готовы, пусть они будут посланы, пусть они не найдут успокоения, пока они не успокоятся, как Давид когда-то успокоился, когда он послужил изволению Божьему во славу нашего триединого Бога. Благодарю Тебя, Господь, надеюсь и верю во имя Отца, Сына и Духа Святого. Аминь. Путь наш не устлан цветами, только каменья, шипы.
Донині будь, Боже, з нами, і охраняй на путі. Донині будь, Боже, з нами, і охраняй на путі. Без Него я упаду, без Христа не устаю, без Него и жизни мне не надо. Без Него я упаду, без Христа не устаю, без Него. Дьявол лукавый не дремлет, часто пугает меня. Но обещание помню, я не оставлю тебя. Но обещание помню, я не оставлю тебя. Без Него я упаду, без Христа не устаю, без Него и жизни мне не надо. Без Него я упаду, без Христа не устаю, без Него. Часто не силы идти, но мы названы другом, и Он хранит нас пути. Но мы названы другом, и Он хранит нас пути. Без Него я упаду, без Христа не устаю, без Него и жизни мне не надо. Без Него я упаду, без Христа не устаю, без Него и жизни мне не надо. Он говорит мне: надейся, только взирай на меня. Ведь я прошел твой путь прежде и пострадал за тебя. Ведь я прошел твой путь прежде и пострадал за тебя. Без Него я упаду, без Христа не устаю, без Него и жизни мне не надо. Без Него я упаду, без Христа не устаю, без Него и жизни мне не надо. Христос воскрес! Воістину воскрес! І Він є живий! І Він є живий! І Він є на тому місці! І Він є на цьому місці! Хотів би, аби ми прочитали місце, записане в Księdze Даніела. І хотів би, щоб ми прочитали місце із книги Даниїла. З розділу 5. З 5 розділу. Від 2 до 6 версету влучно. Від 2 до 6 стіжка. Коли вино опанувало розум, Вальтасар наказав принести золотий та срібний посуд,
який виніс був його батько Навуходоносор із храму, що в Єрусалимі, щоб із нього пили цар та вельможі його, жінки його та його наложниці. Тоді принесли золотий посуд та винесли з храму Божого дому, що в Єрусалимі, і пили з них цар та вельможі його, жінки його та його наложниці. Пили вони вино і славили богів золотих та срібних, мідяних, залізних, дерев'яних та камінних. Аж ось з тієї хвилини вийшли пальці людської руки і написали напроти свічника на вапняній стіні царського палацу, і цар побачив напис руки, що написала. Тоді змінилася ясність царя, і думки його настрашили його, ослабіли суглоби крижів його, і билися коліна одне об одне. Хочемо звернути нашу увагу на цей фрагмент Божого Слова. Я хотів би звернути увагу нашу на цей фрагмент Слова. Там були начиня, які були забрані зі святині Божої. Там були посудини, які були забрані зі святині Божої. Якби серце хотіло ще запитати. Якби серце хотіло запитати. Небукаднесаже. Навуходоносоре. Чого ти забрав тільки золоте і срібне начиня зі святині Божої? Чого ти забрав зі святині тільки золоте і срібне посудини? Я вім, що би услышав відповіді. Я знаю, що би я почув відповідь. Бо то зом начиня до цілів защитних. Бо то посудини до цілів найкращих. Бо не ваш оне ношом речі святе. Бо вони носять речі святі. І коли я заберу те начиня з тієї святині. І коли я заберу ті посудини з святині. То в святині не буде могла відбуватися служба Божа. То в святині не буде могти відбуватися служба. Там буде могла тільки позостати релігійність. Тільки там останеться релігійність. Тільки форма. Тільки форма. Але не буде кому нести живого слова. І не буде кому нести живого слова. Мені припоміна фрагмент зі Слова Божого. Мені пригадується уривок із Слова Божого. Коли Ісус Христос приходить до святині. Коли Ісус Христос приходить до святині. А там ніхто на нього не звертає уваги. А там ніхто на нього не звертає уваги. Вони спродають. Вони продають. Там є релігійність. Там релігійність є. Вони мусять обряди справити. Вони мусять обряди виконувати. Але ті обряди були дані по то. Але ті обряди були для того дані, щоб могла прийти обчисленість Божа. Щоб могла бути присутність Божа. Аби мог прийти Збавитель. Аби міг прийти Спаситель. Але там Юж ніхто на нього не звертав уваги. Але там вже ніхто не звертав на нього уваги. Бо для них більше мало значення. Бо більше значення мало? То, щоб виповнити релігійність. То, щоб виконувати обряди. Ніж то, щоб мати сполечність з живим Богом. Аніж те, щоб мати єдність із живим Богом. І дійсно Юж Дух Святий повідав. І сьогодні Дух Святий сказав. Що релігійність як ніколи. Що релігійність як ніколи. Опанувала цілий світ. Опанувала цілий світ. Вона входить до костьолу. Вона входить до церков. Я би хотів запитати людей, які сон на тим місці. І хотів би я запитати людей, які є на цьому місці. З дружних країв. З різних країн. З України з різних частей. З України з різних частин. Чому ви приїхали ще тут? Чому ви сюди приїхали? Я вим, яку я отримав би відповідь. Я знаю, яку би я відповідь отримав. Бо тут і Христос з мертвих став. Бо тут Христос з мертвих став. Ваш, він тут діяв. Він тут діє. Тут є дане місце для нього. Тут є місце для нього. Коли Вальтазар піднісся противо Богу. Коли Вальтазар піднісся проти Бога. То ще подніс противко начиням Божим. То він став проти посудин Божих. Він почав давати до них то, чого там не повинно ніде бути. Він почав там давати до тих посудин те, що там ніколи не повинно бути. І за тими начиннями вставився Бог. І за тими посудинами заступився Бог. І вийшла рука напротивко свічника. І вийшла рука напроти свічника. І почала писати по вап'яній стіні. І почала писати по вап'яній стіні. Мене текер у парсі. Мене текел у парасин. Але Вальтазар не умів прочитати цього письма. Але Вальтазар не міг прочитати ці слова. То було письмо, яке було закрите для нього. То було письмо, яке було закрите для нього. Його твар ще змінила. Його лице змінилося. Він закричав. Він закричав. Спровадьте мені всіх цілу мудрість Вавилону. Приведіть мені всіх і приведіть мені мудрих Вавилону. Нехай вони прочитають то письмо. Нехай вони прочитають це письмо. Прийшли всі. І прийшли всі.
Ale nikt nie umiał jego odczytać. Ale nikto nie umiał przeczytać. Dlaczego wy najmądrzejsi w Babilonie? Dlaczego wy najmądrzejsi w Babilonii? Wy nie umiecie odczytać tego pisma. I nie umiecie przeczytać tego napisu. Bo to nie jest zwykłe pismo. Bo to nie jest zwyczajny napis. To nie ręka ludzka go napisała. To nie ludzka ręka napisała. Ale to była ręka Boża. Ale to Boża ręka. To nie jest zwykłe pismo. To nie jest zwyczajny napis. To jest pismo święte. To jest święty napis. To nie jest zwykłe słowo. To nie zwyczajne słowo. To jest słowo Boże. To jest Boże słowo. I tego słowa my nie możemy przeczytać. I to słowo my możemy przeczytać. Nie możemy go przeczytać. My nie możemy przeczytać to słowo. Ponieważ my nie mamy Ducha Bożego. Бо ми не маємо Духа Божого. Ми маємо іншого Духа. Ми маємо іншого Духа. Ми не можемо дати ці викладу. Ми не можемо дати викладу. Шукай когось іншого. Шукай когось іншого. І приходить інша особа. І приходить інша особа. І приходить Даніїл. І приходить Даниїл. Який застав визваний. Який був покликаний. І є даному питання. І йому задали питання. Чи ти вмієш прочитати то письмо? Чи ти вмієш прочитати той напис? А я виобразом собі, як мог ще чути Даніїл. А я собі уявляю, як міг почуватися Даниїл. Письмо Боже. Боже, Божий напис. Боже слово. Боже слово. То є то, чим я живу. То те, чим я живу. Я можу тебе виложити. Я можу тобі його роз'яснити, перекласти. Не своєю мудрістю. Не своєю мудрістю. Але Духом Божим, який є в мені. Але Духом Божим, який є в мені. Я зато викладати йому письмо. І він почав йому викладати ті слова. І він повідав, що Бог для нього предвидів. І він сказав, що Бог для нього передбачив. То є кара за те, що підняв себе проти наченням Божим. І то була кара за те, що він встав проти посудин Божих. Браття і сестри. Брати та сестри. Я не раз слухав. Я не раз чув. Як люди мовили в зборах. Як люди в церквах говорили. Як хотіло би ще, щоб Бог діяв. Як хотіло би ще, щоб Бог діяв. Як хотіло би ще, щоб було живе слово. Як би хотілося, щоб слово живе було. Але де воно діща? Але де воно сьогодні? Воно його вже нема. Його нема вже. Чи Бог ще змінив? Чи Бог змінився? Я припоминав собі, коли перед виїздом на Україну. Я згадую, як перед виїздом на Україну. Ми молилися ще до Бога. Ми молилися до Бога. І я задаю Богу питання. І я ставлю питання перед Богом. Боже. Боже. Де то діяння, яке було колись? Де та дія, яка була колись? Що ще твій апостол? Що йшов твій апостол? Тінь пад, а чоловік зостав уздоровлений. Впала тінь, а людина осталася уздоровлена. Боже, де ти дійсно так і єс? Боже, де ти сьогодні так і є? І Бог почав давати відповідь. І Бог почав давати відповідь. То не я ще змінив. То не я змінився. Але я задаю питання. Але я задаю питання. Де сон слуги, які ходять перед моїм обличчям? Де слуги, які ходять перед лицем моїм? В чистих шатах, як втеди. В чистих одежах, як тоді. Я шукаю, кого би міг наповнити. Я шукаю, кого би міг наповнити. Але так мало чистих перед моїми очами. Але як мало чистих перед очами моїми. Бог не може вливати своєго Бога. Бог не може вливати своє благословіння до нечистих начин, до нечистої посудини. Для того Небукаднесар. Тому Навуходоносор. Він так багато хотів забрати тільки чисте і святе начиння. Він так хотів забрати тільки чисте і святе посудини. Те начиння служби. Ту посуду служби. Те, яке було очищене кров'ю баранка. Ту посудину, яка була очищена кров'ю агнця. І дійсно діабел, він хоче так само діяти. І сьогодні диявол хоче так само діяти. Він не хоче, щоб начиння Боже переказували Слово Боже. Він не хоче, щоб посуда Божа переказувала Слово Боже. Але він хоче, щоб посполіті. А він хоче, щоб ці недобрі. Дерев'яне, глиняне. Щоб вони переказували Слово. Щоб воно переказувало Слово. Бо там не буде Божого помазання. Бо там не буде Божого помазання. Але прийшов Ісус Христос на землю. Але прийшов Ісус Христос на землю. І люди ще дивили. І люди дивувалися. Вони подшили, а він мовив іначе. Вони дивилися, він говорив іначе. А він мовив, як моць маючий. А він говорив, як силу маючий. Він бачив хворого. Він бачив хворого. Он го доткнув. Він торкався його. Он йому мовив. Він говорив до нього. А той був уздоровлений. І той був ісцілений. Де є Христос мертвих слави? Де є воскресший Христос? В єлу зборах є тільки мертвий Христос. В багатьох церквах є тільки мертвий Христос.
Вони не хочуть, щоб він змертвився. Вони не хочуть, щоб він воскрес. Але він змертвився. Але він воскрес. І він діяла там, де ще дає йому місце. І він діє там, де йому дається місце. Бачиш, а ж Бог мовив до твоєго сьогодні, серця. Сьогодні Бог говорив вже до твоєго серця. Аби ж ми відкривали своє серце. Аби ми відкривали серця свої. Аби Боже помазання приходило. Аби помазання Боже приходило. Аби ж ми пильнували своєго життя. Аби ми пильнували життя свого. Аби Бог міг наповняти. Аби Бог міг наповняти. Аби так відкривали своє серце. Відкриваємо свої серця. Перед нашим Богом. Перед Богом нашим. Аби нас наповняв. Аби він наповняв нас. Аби нас провадив. Аби вів нас. І аби ж ми могли бачити його благословення. Аби ми могли бачити його благословення. Слава йому за змертвих стання. Слава йому за воскресіння його. І що він сьогодні живе. І що він живе сьогодні. І що він діє на тим місці. І що він діє на цьому місці. Амінь. Амінь. Ми не втомились, брати, сестри. Продовжуємо. Хто за? Слава Богу. Сумує в цьому світі, чого душа твоя ятриться, спіши туди, де сонце світить, де чисте джерело криниця, Христос тобі на зустріч вийде, біля криниці поруч сяде, до чей твоїх і сльози зітре, всю правду про життя розкаже. Криниця, криниця свята, Спасителя мого Христа, ні видно святі небеса, ні сонцем, ні дивна краса, то буде живу воду пить, той вічно з Христом буде жить. Криниця свята, до неї схиляйте і так. Христа слова живі і ріки, свої криничної глибини, хто прийме їх тому навіки, Христос відкриє небо синє. Свята жива і життя дай нам, душі хай подніта і скриться, для нашого спасіння дана, його не вичерпна криниця. Криниця, криниця свята, Спасителя мого Христа, ні видно святі небеса, ні сонце, ні дивна краса. Живу воду пить, той вічно з Христом буде жить. Криниця, криниця свята, до неї схиляйте і так. Чого душа твоя ятриться, спіши туди, де сонце світить, де чисте джерело криниця. Христос давно тебе шукає, зустріти хоче в цьому світі. Христос давно тебе чекає, біля завітної криниці. Криниця свята, Спасителя мого.
Христа, ні видно святі небеса, ні сонце, ні дивна краса, то буде живу воду пить, той вічно з Христом буде жить. Криниця, криниця свята, до неї схиляйте літа. Криниця, криниця свята, до неї схиляйте літа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Читаю місце Слова Божого, яке записано до євреїв. 12 розділ з перших три вірша. «Посему і ми, імея вокруг себе такое облако свидетелі, свергнем себе всякое бремя і запинающий нас грех, і з терпением будем проходить приближающее нам поприще, взирая на начальника и совершителя веры Иисуса, который вместе, предлежащий ему радости, претерпел крест, пренебрежший посрамление, и воссел одесную престола Божий. Помислите о претерпевшем такое на собою поругание от грешников, чтобы вам не изнемочь и не ослабеть душами вашими». Слава Богу, братья и сестры! Цей чудовий день сьогодні подарував для всіх нас Господь, і сонце, яке освітило, і дуже добре нам бути на цьому місці. Моє серце радіє в тому, що я можу знаходитись серед народу Божого, разом молитися, разом радуватися і слухати всі ті чудеса, які робив і робить Господь в наші дні. Говорить, що колись Господь робив, а я хочу сказати, що в теперішній час ці дні робить Господь. Хвала йому в небо. І ми, браті і сестри, в цей день ми згадуємо воскресіння Ісуса Христа. Ми згадуємо, де Бог, а в очі того, якого послав на цю землю, він наперед возвіщав для учнів своїх, що він повинен бути преданий в руки грішників, і над ним посміються, його вб'ють, і він третій день воскресне. І це слово сильне і владне, яке було наперед сказане, воно виконалося. Ісус Христос, він воскрес. Алілуя йому. І це воскресіння Ісуса Христа, воно привело нас на це місце. І ми радіємо в тому, що він нас воскресив для нового життя. Він воскресив кожного, хто стоїть на цьому місці. І він радіє в тому, що Ісус Христос воскрес. І цю радість приніс в серце його. І цієї радості, де Ісус Христос сказав, ніхто не зможе забрати від вас, бо цю радість дав для твого і мого серця сам Ісус Христос. Алілуя йому. І сьогодні ти прийшов на це місце, і ти радієш. Внутрішність твоя радіє. Ти радієш тому, що ти є спасенний. Ти радієш тому, що ти є прощений. Ти радієш тому, що коли життя твоє закінчиться на цій землі, ти маєш вічне життя, якому немає кінця. І радість ти маєш в серці твоє. Яка то радість буде там в небесах, де зберуться всі, зі всіх континентів землі, зберуться ті, які окроплені кров'ю Ісуса Христа, які омити нею, які прощені, якому Ісус Христос тих, яких воскресив для нового життя, які коли зберуться всі разом, будуть радуватися з ним, з тим, якого ми сьогодні прийшли на це місце прославити і воздати йому славу. Алілуя йому! І я, читаючи місце Слова Божого, посіму і ми, і ми вокруг такої облако свідетелей. Я хочу сказати, браття і сестри, дивлячись на округу нашу, яку, може, хтось сьогодні дивлячись, окружає, дивіться, яке облако свідетелів свідчить про це, що якраз і каже далі, свергнем себе всякое бремя і запинающий грех. Це говорить якраз апостол Павло, якраз терпінням будемо проходити приближаще нам поприще. Свергнем себе грех. Може щось і запинання. Сьогодні ми говоримо про воскресіння. Але, браття і сестри, я хочу сказати, що Бог сьогодні із любви і милості своєї говорить до кожного із нас. І далі каже, помисліть о претерпевшем над собою такое великое поругання, щоб нам не ізнімож душами нашими.
нашими, алілуя йому, браття сестри, дивлячись, яке було велике посміяння над ним, яке було велике поругання, але для того він пішов на хрест Голгофи, щоб ти не ізнімів, а Боже, щоб ти не впав, де то в дорозі своєї, алілуя йому, но він, а Боже, не мов би, сьогодні каже, щоб ми підняли свої взори і положили своє опування на того, який висів свій час між небом і землею. На сьогоднішній день, брат, сестра дорогая, може ти ізнімів, може ти впав, може ти вибився в дорозі своєї, але Слово Боже каже, що якраз взирає на начальника і совершиття віри, взирає на того, який є присутній на цьому місці, взирає на цього, який свій час війшов на хрест Голгофи, і останнє слово, яке він сказав, совершилося, як виконав волю твою, Отче, на що ти послав мене на цю землю. Алілуя йому, браття сестри, дивлячись на подвиг віри наших братів, наших тих, які були перед нами, які йшли дорогою. Сьогодні браття говорили, дивлячись на тих, які йшли, а Отче, дорогою з ім'я Ісуса Христа, і Бог беріг. Вони мали віру в живого Бога, і віра живого Бога нас привела на це місце сьогодні. Алілуя йому, алілуя, і сьогодні він привів на тебе на це місце, він хоче укріпити тебе, він хоче подати для тебе силу, або Отче, дивлячись, брате, сестру, давай, може ти вибився із сил, може руки твої опустилися, то зради для тебе, для мене, слово Господнє, підніми свої очі до неба, алілуя йому, самі це приходить сила, самі це приходить влада, самі це приходить укріплення, самі це приходить благословіння, самі це приходить утішення, або Отче, самі це приходить радість, алілуя, або Отче, може це я радість, яку ти втратив, або Отче, на дорозі своєї, або Отче, але Господь до тебе звертається, він хоче сьогодні силою своєю укріпити тебе, він хоче підняти тебе на висоту свою, поставити твої ноги, щоб ти міг сказати, жив Господь Бог, алілуя йому, який продовжує моє життя, до цієї минути я був на цьому місці, і він силою своєю торкнувся внутрішності моєї, алілуя, сьогодні не дивися на людину, яка рядом біля тебе стоїть, а підніми свої очі до неба, де Давид каже, возвожу очі мої вгорам, откуда приходить помощ, а помощ моя от Господа Бога, сотворившого небо і землю, не стай байдужий, а піднімай і бий тривогу, а в очі моє відповідаючи, на цьому місці Ісус, алілуя йому, а в очі, Романа Фарамечені, а в очі, хіба ти не знаєш, хіба ти не чув, що вічний Бог, він не втомляється, молоді люди, люди вони втомляються і падають, то надіючися на Господа, вони обновляться в силі, алілуя йому, пойдуть, а в очі, і не стане повелуть, бо з ними буде Господь, алілуя, слава йому, і тому Бог тебе привів на це місце, алілуя, щоб ти, а в очі, може із ними, він хоче, а в очі, укріпити тебе, а в очі, він хоче дати для тебе сили, кров завета, ремене парамен, алілуя, а в очі, я відчуваю, браття сети, я сила Божа, сила Духа Святого, вона йде по стану народу, алілуя йому, а в очі, Господь сказав, а в очі, що я роблю роботу, на початку цього зібрання, каже, силою своєю проходжу і даю оздоровлення, алілуя, ти може чекаєш кінця, а в очі, ти чекаєш, що може якийсь брат стане, а я говорю, для тебе підніми свої очі до неба, алілуя, брат тобі не дасть, сестра тобі не дасть, то для тебе сьогодні руку свою простирає син Божий, алілуя йому, а в очі, ти, а в очі, взором своїм, торкнися до нього, а в очі, ти відчуєш, як сила зійде, а в очі, він хоче мати зустріч з тобою, поглядом, а в очі, підніми, а в очі, він хоче говорити з тобою, амінь, алілуя, арбана парамене парамен, ах, кров завета, алілуя, може гріх, тобі душу твою, а в очі, ворог, насідає, ти не знаєш, як ізбавитись, алілуя, на цьому місці, є Ісус Христос, є сила, є влада, є помазання і є победа, алілуя, він побідив, каже, даю для тебе победу, наступати на всяку ворожу силу, а в очі, наступай, прийде перемога, алілуя, прийде победа, алілуя, а в очі, прийде обновлення, арбала фарамен, алілуя, а в очі, взирає на начальника і совершителя віри, алілуя, взирай, а в очі, на начальника, а в очі, на батька свого, алілуя, амінь, який сотворив небо і землю, і тебе за образом і подобою своєю, а в очі, він хоче тебе взяти в оселі свої, кров завета.
Аллилуйя! Гарбада фарамене фарамен! Аллилуйя, Дух Святий! І віра, але мене файдес! Аллилуйя, віра потрима! Для народу, аллилуйя! А воче, приколь до нього з вірою! А воче, ти отримаєш від нього! А воче, ти отримаєш від нього! Утішіння! А воче, ремене фарамен! На сьогоднішній день багато того, що люди говорять, радості немає! Чому радості немає? Коли ма місця для Духа Святого! А воче, а де Дух Господень? Там свобода! Аллилуйя! А воче, там свобода! А воче, дорожите свободою, яку він дарував для вас Господь! Аллилуйя! Можете втрати ту свободу, втрати радість! А воче, до сьогодні радість від Духа Святого! Прийми, аллилуйя! Радуйтесь! І ще раз говорю, радуйтесь, Господи! Аллилуйя! Цей день победи, цей день воскресіння, цей день радості! Аллилуйя, пам'ятний, хто я в житті! Христос воскрес! Аллилуйя йому! Аллилуйя! Він воскресив тебе! А воче, для нового життя! А воче, каже, я живу, і ти будеш жити! Аллилуйя! Він дав для тебе життя! А воче, він дав для мене життя! А воче, він дав для мільйони людей життя! Аллилуйя! А воче, бо він є дорога! Він є правда! І він є життя! Хвала йому в небо! Аллилуйя! Є життя! Аллилуйя! Є життя! І це життя дає для тебе Син Божий! Аллилуйя! Аллилуйя! А воче, піднімай свої очі! Ремене фарами! А воче, не дивись на часи! А дивися на час той, який ближеться до кінця! І каже, Син, гляду скоро! І возмездіє моє самою, даби воздать кожному по ділах його! Амен! Аллилуйя! А воче, час він біжить і йде до свого! Але приходить, приближається день! А воче, виправлення народа Божого! Аллилуйя! А воче, коли він прийде во славі своєї, а воче, з ангелами, і буде лікування, а воче, і буде радість в народі, кров завета. Він от я проходжу силою своєю і владою, говорить Господь. Я хочу подати з руки своєї для багатьох душ на цьому місці. А воче, бо я проходжу і перев'язую рану, і кличу, а воче, даби ти наблизився до мене. Чи ти чуєш голос мій ніжний, ласкавий, який звертається до тебе? Бо з милості своєї я тебе привів на це місце сьогодні, говорить Дух Святий. А воче, я хочу дарати для тебе радість, яку ти втратив в житті своєму. І побачу ці душі, говорить Господь, який ворог наложив свої ярма, і вони не можуть збавитися. Піди під струю, а воче, крові моє є, а воче, я омию тебе і прошу тебе. А воче, в руці моє є милість, говорить Господь. І сьогодні це служення для багатьох душ буде пам'ятний, говорить Дух Святий. А воче, я буду совершати справу свою, говорить Господь. А воче, я буду спасати, я буду перев'язувати, я буду врятувати, говорить Господь. А воче, буде свідоцтво в тому. Чебере бала,
Вибала гласу пламенес, лебеде чау дескарамине фарамес. Корбене гиту лебеде фая изе файдеш. Виделаве регес промаудири виристани, амин. Корбана гиту лфайды клой изе фладегес. И ныне, народ мой, внимай гласу моему на этом месте. Сом пайду флайды конду хайсе фейс. Ибо на это место привела тебя рука моя. Лодуштей зо флайды кломине эйзен. Ибо я вижу, как враг опутал ноги многих стоящих на этом месте. Но сэм бальду клейсу флаты калейзен. Но еще больше есть тех, чьи умы опутаны философией. Зайшайды клойсе кломине хусе фейс. Но сегодня милость моя простерта над этим местом. Патакунду кейсу фатике лайзе. И если ты взыщешь лицо мое, говорит Господь, то я ремене руку дейсу флаге суфайзе. То я простру руку милости, и кровь моя произведет очищение жизни твоей. Сойди клейсу флаты кламене дух. Ибо есть великая цена искупления души твоей. Ландаки тульфайде клоту штабану. И если бы ты мог оценить сегодня, что ожидает тебя в будущем, сам бадуку Иисус фрайсе ломе. То не был бы ты равнодушен жизни своей. Зем бадуку лека суфаты вейс. Но тревожил бы небо день и ночь, вопиял к Богу. Леду, леду, фалиге трайзер. Прося силы и помощи и защиты неба. Фарам легуте летату билекейс. Ибо многим придет великое испытание в жизни. Лайсе плагиту падек луде бейзе. А сегодня время делать запасы. Войдекам фаладиз. Итак, народ мой, сын сыновья мои и дочери мои. Собарабиле кейсу лавалайде. Оставни честью своей блудные пути свои. Кармине чай дуфлике тарайсе. Приближайся ко мне не устами, но сердцем своим. Я рабаля чеба рекладу панну. А я явлю милость свою и наполню внутренность твою. Твоейцу флайде. Ибо время действовать Господу. Харабене гету ли пан. Дай место мне внутри себя. Харабите парамине шале. Прими сегодня решение в жизни твоей. И буду ремен так идей. И я буду Богом твоим и буду ходить с тобою. Фарамине лету. И буду давать тебе победу. Фарамине лету ламен. Буду врачевать жизни твоей. Фарамине эзу файде лету. Буду давать избавление свое. Фарамине эзу. И будешь видеть руку мою. Фатикен. Ибо я пойду впереди тебя. Фарамине лау. И уравняю пути твои. Фапирикенту. И помогу тебе в трудностях. Фапенду твою. И доведу тебя до вечности. Фарамине эзу. Ибо я твой Господь. Фарамине эзу. Где надежда твоя? Фарамине лау. Где вера твоя? Фарамине эзу. Матери реализация жизни твоей. Фалике тау. Оставил это все. Китарпаду лекату. Ищи меня в духе своем. Як кромене леката рабра. Ищи меня душою своей. Фалибрету ля. Ищи меня сердцем своим. Жай дух. И я буду найден тобою. Фалеме лейден. Ибо я Господь твой. Фалем, фалейден. И на это место я пришел для встречи с тобою. Фалеме лау. Так говорит вечный и истинный. Аминь. Аминь. Аллилуйя! Парабаля парам! Парабараудаш! Парабараудаш! Парамен! Парабаля кетара парам! Парабаля парам! Аллах! Аллах! Аллилуйя! Благословен ты Бог! Аллилуйя! Благословен ты Бог, аллилуйя, благословен на имя Бога Вседержителя, аллилуйя, слава тобі, слава. Надалі благослови, Господи, це зібрання Боже, саме лучше, благослови рабів твоїх, або отче, довершив працю свою, або отче, яку ти намірив зробити на цьому місці. Тобі, Боже, слава в небо, повіки. Амінь. Христос воскрес. Воістину воскрес. Алілуя йому. Він живий Бог, спасаючий. Сьогодні на цьому місці благословений час ми маємо від Господа, браті і сестри. Я буду дуже коротко ділитися Божим Словом. І в мене є бажання на серці помолитися до Господа за досить важливу потребу, яка сьогодні є в народі Божому. За те, що Бог дає таку велику милість, ми повинні дякувати Йому. Не завжди так було, як є сьогодні. Я пам'ятаю ці моменти, заставши їх. Тоді, коли народ Божий збирався на служіння, їхав в дні молитви, то дітей кликали до школи.
І в наших дитячих серцях питання було, ну чого так, чого мама, тато можуть йти в дні молитви, для того, щоб Богу молитися, ну чого ж дітей в школу кличуть? А якщо діти написали, дитина написала на дошці крейдою «Христос воскрес, воістину воскрес», то потім не одна бесіда була, і батьків кликали до школи, і прийшлося відповідати. А сьогодні Бог дав інший час. Алілуя Богу нашому! Сьогодні ми разом з дітками нашими можемо славити воскресшого Ісуса Христа. Це є милість Божа. Алілуя! І цієї вістки, цієї істини ніхто не міг заглушити. Чомусь згадую одну розповідь, коли одного разу один безбожник зібрав дуже багато людей в одному селі, навіть з кількох сіл. І він говорив півдня, може й більше, про те, що воскресіння – це неправда, про те, що це міф і легенда. Довго говорив, аж втомився. А потім каже, може в когось є запитання, може бо хтось щось не зрозумів. І старенький дідусь попросив слова, вийшов допереду і сказав тільки два слова – «Христос воскрес!» І всі відповіли – «Воістину воскрес!» І даремна була мова цього безбожного чоловіка. Любі друзі, істину не треба підпирати, вона стоїть, стояла і буде стояти, бо Христос живий! Алілуя Богу нашому! Він достойний слави! Перебуваємо далі в єднанні з Господом! Я коротко ділюся Божим Словом. Час біжить, я розумію, ми в тілі і втомлюємося. Читаю Боже Слово. Книга чисел, 25 розділ. Виборово. І осівся Ізраїль в Шитімі. І народ почав ходити на розпусту до моавських дочок. І вони закликали народ до жертов їхнім богам. І народ їв та вклонявся богам їхнім. І Ізраїль приліпився був до Пеорського вала, і запалав гнів Господній на Ізраїля. І читаю далі. А ось прийшов один із Ізраїлевих синів, і привів до братів своїх мадіанітянку на очах Мойсея і на очах усієї громади Ізраїлевих синів. А вони плакали при вході з кінії заповіту. І побачив це Фінієс, син Єлізара, сина священика Аарона. І встав він посеред громади, і взяв списа в свою руку, і вийшов за Ізраїлевим мужем до середини мешкання, і пробив їх обох, ізраїльтянина і ту жінку, а через їх черево. І була стримана поразка Ізраїлевих синів. І померло в поразці 24 тисячі. І промовив Господь до Мойсея, говорячи, Фінієс, син Єлізара, син священика Аарона, відвернув мою лють від Ізраїлевих синів, коли він запалився горливістю моєю серед них. І я не вигубив Ізраїлевих синів у своїй горливості. Тому скажи, ось я даю йому свого заповіта мир. І буде йому та насінню його по нім заповіт вічного священства за те, що він запалився для Бога свого і очистив Ізраїлевих синів. Слава Богу нашого! Браття і сестри, я хотів би сьогодні говорити про двох людей, які носили одне ім'я. Ім'я Фінієс. По-українськи переклад дає Пінхас. І вони жили в різні часи. І один чоловік придбав. А другий втратив, каже Слово Боже. Я читав перше місце тільки що, друге скажу на пам'ять, щоб часу не забирати багато. Коли внук Аарона побачив оцю жахливу картину, тоді, коли Ізраїлеві сини впали в гріх, тоді, коли почали ідолопоклонствувати, запалився гнів Божий, і написано 24 тисячі полягло від цієї поразки. Хтось дивився в стороні, можливо, комусь було байдуже, але цей Фінієс запалився ревністю по ділю Божому, і він взяв цей спис. Коли побачив, коли цей ізраїльтянин веде цю грішницю, веде цю моавітянку, він пішов і вмертвив тих людей. І каже Біблія, що поразка зупинилася, і Бог сказав, скажи Фінієсу, за те, що він запалився горливістю за діло моє, то священство буде повіки в домі його і на нащадків його, тому що він зупинив поразку, тому що він зупинив лють мою, каже Господь, і я не вигубив народа свого. Слава Богу нашому! Ми читаємо друге місце, трошки пізніше, далі записано, за синів священика Ілія, і там один із синів також звався Фінієс. Ви пам'ятаєте, і брат його каже Слово Боже, що це люди були негодні, хоч і не виконували певний обов'язок, але вони Бога не знали, вони не мали пізнання Бога, і ми знаємо, як вони поступали, і це було не до вподоби Богові. І свого часу через юного, через хлопця Самуїла заговорив Господь про дім Ілія і про синів його, і ми знаємо, наказання прийшло, спочатку слово, а потім і дія. І ми знаємо, війна з філістимлянами
ми? Поразка! Що ж сталося? Чому поразка? Чому філістимляни перемогли? Давайте візьмемо ковчега Божого. Якщо він буде серед нас, точно буде перемога. Принести ковчега. Зраділи ізраїльтяни. Отепер буде перемога. Отепер все. Але що сталося? Навіть ми чуємо філістимляни, ми читаємо, злякалися і кажуть, то той Бог, що там і в Єгипті губив. Це страшний, що нам буде філістимляни. Будьте мужні, тому що будете рабами євреїв. Але ми читаємо, хоч і ковчег прийшов, а знову поразка. Знову поразка. Сини Ілія загинули. І саме основне, ковчег Божий був взятий. І коли ми читаємо, що священик Ілій сидів там, при брамі, і коли вісник прийшов і сказав за синів його, звичайно, опечалився батько, але коли сказав за ковчега Божого, не міг сидіти, падає, і смерть прийшла. Один фінієс придбав заповіт вічного миру, а другий втратив священство, а потім і життя втратив. Браті і сестри, ми сьогодні перед лицем Божим на цьому місці, і з нами є Господь Духом Святим. Алілуя йому! Що сьогодні ти бажаєш? Бажаєш сьогодні отримати заповіт вічного мира? Смирися перед Господом, відкрий серце своє, чуєш? Я вірю, що сьогодні Бог хоче наповняти благодаттю неба. Бог сьогодні хоче благословити помазаників своїх, священство своє, умножаючи помазання своє, умножаючи благодать свою на них. Я сьогодні хотів би молитися за помазаників Божих. Я хотів би молитися найперше самою цьому потребу, щоб благодать Божа почувала, щоб мудрість від Господа була дана, щоб благодать Божа діяла. Я хотів би сьогодні звершити молитву за сім'ї священників, за сім'ї служителів Господніх, тому що сьогодні ворог як ніколи пускає стріли і сьогодні порою плаче батько за сина свого відступника, який пішов далеко гріховною дорогою і позорить батька свого і мать свою. Але я хотів би, щоб сьогодні церква до Господа помолилася. Я хотів би, щоб ці фінієси, які би возривнували за діло Боже і не допустили, щоб ложні науки проходили в наших краях, в нашій місцевості, стали перед лицем Господнім і покликали до Господа, і прийде Боже благословіння. Амінь, молимося. Алілуя. Я прошу тебе, хай подається твоя благодать, хай подається світло твоє для народа твого. Амінь. Ава, Отче, ми це просимо для слави твоєї. І це служення доручаємо далі в руки твоє. Прослався і будь возвеличений, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
я бачив серце твоє, воно було повне бруду. Я бачив очі твої, вони були повні сліз. Ти ніби був веселий, ти ніби був щасливий, та біль морозив душу й гріх давив, мов гріт. Та створив я тебе для свободи, і для тебе зійшов з небес. Бо йшов я на муки з любов'ю, і для тебе із мертвих воскрес. Заради тебе я ніс важкий той хрест, заради тебе зневагу я стерпів, заради тебе я переміг зло, я воскрес. Для тебе я, для тебе. Чому серце твоє болить? Ти не віриш в мою любов. Чому очі твої сумні? В них байдужість панує знов. Я все одно люблю тебе, за гріх твій я вмирав. Благаю, не відкинь мене, о сину, знов не розпинай. Благаю, знов не розпинай. Бо створив я тебе для свободи, і для тебе зійшов з небес. Бо йшов я на муки з любов'ю, і для тебе із мертвих воскрес. Для тебе я воскрес. Воскресу славі життя.
Христос воскрес! Слава Богу, брати і сестри! І ми знаємо, що Він живий по віки віків і вже ніколи не помре. Я був мертв і ся жив во віки віков. Слава Богу! В Біблії ми зустрічаємо не раз, коли смерть відступалась і люди оставались в живих. Но приходило время, возраст приходило, они снова умирали. Но не так воскрес Христос. И явившись на острове Патмос, Иоанн, он сказал: «Я был мертв, а теперь живой во веки веков». К такому Богу мы поклоняемся, в такого Бога мы верим. Слава Ему во веки веков. Братья и сестры, сегодня здесь было уже масса молитв. И знаете, сколько молитв несется в небо, и масса записок поступает. И я вспомнил одно такое свидетельство, которое пришлось мне пережить в одной из церквей. Братья поехали на служение, там срочно повызывали туда-сюда, и брат не смог никому дозвониться, позвонил одной сестре, говорит: «Вы там соберетесь, сестры, на молитву, помолюсь за нужды». И она как-то так оторопела, эта сестра, и думает: за нужды мне молиться в церкви как-то. И идет и думает: а что ж я буду, за что ж я буду молиться? Как? У меня муж в церкви, дети в церкви, там все, все в служении. Все. И она говорит: я услышала того, который с нами. Ты хочешь молиться, когда их уже в церкви не будет? Братья и сестры, я бы сегодня хотел спросить, чьи дети сегодня в церкви и мужья служителя? Но за служителей мы уже молились. Чьи дети сегодня в церкви? Поднимите руки. Я бы хотел сегодня совершить молитву за тех детей, которые в церкви. Чтобы не было среди них пьяниц, воров, блудников, наркоманов. Чтобы Бог их сохранил. Дорогие друзья, неужели нам надо потом вопиять к небу, когда уже полный мешок записок и их нет? Когда звонит с другого континента мать, разбор слова ведет, а дочка порнозвезда, тогда будем молиться и кричать. Сейчас надо кричать, пока они здесь с нами, передают эти записки, поднимают телефоны, записывают, что Дух говорит церкви. За них давайте будем молиться, чтобы не украл, чтобы не обольстил, чтобы эта реклама не закрыла свет, превосходящий солнечное сияние. Кратко, братья и сестры, Бог умеет услышать краткую молитву. Он мысли наши знает. Давайте поднимемся и попросим Бога. Боже наш, мы славим Тебя за детей, которые сегодня здесь, часами стоят под этим солнцем и слушают слово, пение и проповедь Евангелия Царства Твоего. Сохрани детей, которые в церкви. Сбереги, наполняй Духом Святым, чтобы пророчества были, видения у них были и знали Бога Всевышнего, чтобы не было среди них блудников, наркоманов, пьяниц и убийц, чтобы эти кульки не наполнялись нуждами за детей, за мужей, которые сегодня в церкви, за жен, за дочерей, которые сегодня в собрании. Сегодня молиться, пока не украл и не похитил лукавый. Благослови их, а мы славим Тебя, наш вечный Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Аминь. Эту молитву совершайте дальше, братья и сестры. Мы, нам нравятся свидетели. И свидетельства такие, правда? Но многие переступили черту невозврата. Многие переступили. И сегодня задаются вопросами. А что с нашими детьми? Знает Бог, что с ними. Мы не распоряжаемся потусторонним миром. Он будет судить живых и мертвых. И все находящиеся, меня удивляет слово, все находящиеся в гробах, услышат голос Сына Божьего. То есть человек в гробе, мертвый абсолютно, имеет правильную реакцию на Божье слово. Услышит и выйдет. А находящиеся в плоти, почему не слышат сегодня? Почему украинцы еще багато Бога не знают? Проповедуются, возвещаются. Плоть, наверное, страшнее, чем гроб. Не бойтесь гробов, там услышат голос Сына Божьего. Но благослови нас Бог, чтобы выйти в воскресенье оправдания и вознестись для встречи с Ним. Не программируй свою жизнь на воскресенье, рассчитывай дальше на вознесение и на встречу с Ним на облаках, где так всегда будем. Аллилуйя, слава Ему! И знаете, что утешает? Дух утешитель утешает. После проповеди тех, которые я слышал, думаю: брат Миша, что ты будешь говорить?
заканчиваю такое служение и вспоминаю, что не я буду говорить. Это не моя миссия, а говорить церкви. И когда мы разойдемся с этого места, вы думаете, он перестанет говорить? Знаете, сколько вас исцелится по дороге? Знаете, сколько вы приедете домой и увидите больных здоровыми? Потому что он воскрес и умолил Отца, и дал Духа, пребывающего век. А он дышит где хочет. Он в буше дышит. Он в машине твоей дышит. Он в поезде дышит. Он в домах твоих дышит где хочет. Только настройся на эту волну благодати Божьей. Настройся. Дорогие друзья, слава Ему. Потому что Он первый и Он последний. Он начал этот сбуш. Он будет заканчивать. Так что ты, брат Миша, не переживай. Ты раб ничего не стоящий. И вообще должность раба это не умственная, рассуждать. Это физическая, исполнять волю Господина. Это чисто физическое. Братья сказали, да благословит Господь. Но я знаю, кто здесь есть среди нас. И ему не все равно. Вы слышали, сколько Бог сегодня заботится о сердцах и опущенных руках? Дорогие друзья, дорогие матери, отцы со слезами, мужи сильные, плачущие ныне, что восстало на Давида, чтобы тот, который бросал камень Голиафу, опустил руки? Из дома Давида поднялся тот, который опустил руки Давида. Собрался целый совет. Я догоню его и убью, когда он будет с опущенными руками. Но Бог сегодня говорит, поднимите ослабевшие руки ваши. Поднимите! Есть сила возлюбившего нас. Никакой Ахитофел. Дух премудрости и ведения дан Богом для каждого из нас. Чтобы нам не новости слушать, что сегодня в мире творится, а знать дарованное от Бога. Аллилуйя, слава Ему. И Он пребывает вовек. Кто разделит мою дистанцию, когда я в гроб пойду? Родственники, друзья донесут до могилы. Споют, помолятся. Я так видел, делал, думаю, что сеял, то и пожну. А есть один, который со мной будет пребывать вовек. И это не моя заслуга. Я не знаю, как бы я провожал своего сына на смерть. Что бы ему сказал в дорогу? Чем бы его обезопасил? Какие бы я ему доспехи дал? Отец отправил агнца. Ягненка отправил. В стадо волков. И он выходит на небо, обезображенный паче всех сынов. И в руках несет ключи ада и смерти. Что там делали серафимы и херувимы, не знаю. Но, думаю, опустили перед ним в очи все. Дорогие друзья, братья и сестры, отец все отдал в руку его еще в 13 главе Иоанна. Он еще руки, ноги ученикам не мыл, а знал, что отец все отдал в руку его. Другими словами, небесную власть и земную, сын мой, я отдаю тебе, как распорядишься, я твою волю приму как за свою. Ты уже сделал достаточно, чтобы я с твоим решением был согласен полностью. И там написано, и он умолил отца. Знаете, когда человек умоляет, он не приходит, важно, с таким расправленным, согбенный, а может и на колени упал. Для чего? Чтобы мы языками замолились? Нет. Чтобы знать дарованное от Бога. Щит и ограждение истины Его. Аллилуйя! Слава нашему Богу! Но сегодня, как вы слышали, и про ту Индию, и про Лаос, и про Камбоджу, а сколько таких, братья и сестры, я давно уже понял, кто говорит, будь милостив к себе. Поэтому я не вызываю к себе сострадания, когда я говорю сегодня про Черниговскую область, где Бог дал мне труд и дистанцию, по которой я сегодня иду. Я просто взвешиваю те пути, по которым я ходил. Так вот, Чечню с войной и Черниговщину я соразмеряю так, что я в Чечне был на курорте. 4 года, я этого не знал и не понимал. Так, чтобы ты понимал, то в нашей стране есть родные края, где не слышали вести спасения, где ведьми над лесами летают. И Бог поставил и сказал, это дело мое.
Вот до этого есть дело у Бога. Чтобы ведьмы перестали наводить порчу. Чтобы эти бесовские книги выносились и сжигались в центральных местах городов. А ваши дети, чтобы не боялись ходить по закоулкам. Больше на них никто не нашле. Братья и сестры, Бог любит миловать. И Он сострадательный Бог. Аллилуйя Ему. И как проповедовать, если не будет проповедника? Как услышать? А как проповедовать, если не будешь посланным? Вы понимаете? Вы понимаете, что это значит? А оказывается, и проповедь наша, и вера ваша была бы зеро, ноль, тщетна, если бы Христос не воскрес из мертвых. Но Христос воскрес! И сегодня твои часы взбуже. Сегодня это слово, сегодня эти пения, сегодня эти свидетельства нечтетно перед Богом. Потому что Христос воскрес из мертвых. Бог воскресил Иисуса Христа и дал предопределение. Как вы называетесь, кому вы поклоняетесь? Будет суд, и судьёю будет Христос. Вот Он. Он подал удостоверение. Он будет судить народы. Помните, Павел рассказывает и говорит, он не в рукотворенных храмах живет и не требует служения рук. И подал удостоверение, когда он будет праведно судить посредством Иисуса Христа. Подал удостоверение. Крещение Иоанна с небес было для того, чтобы суд праведный пришел и отделить, как мы сегодня слышали, налево и направо овец от козлов. Надо было воскресение из мертвых, чтобы первосвященник прошел через все, что проходишь сегодня ты. Ему не надо рассказывать глубину вздоха и тяжесть слезы. Кто когда слышал голос Духа Святого, он приходит и говорит, сын мой, дочь моя, я знаю, а потому что испытал все, аллилуйя. Он знает, как катятся в потаенных комнатах. Он знает, как атакуются мысли. Он знает, как разрывается сердце, когда Искупитель твой жив, и Бог посылает тебя к потоку, потому что там уже все разрушено, а поток пересыхает. А я ж Богом был посланный. А Бог потом говорит, у ворона возьми наешься. Так это ж нечистая птица. Смиряйся, если хочешь на небо уйти, пророк мой. Не всякий способен взять последний кусок у вдовы и поставить всех на грань смерти. Но если ты хочешь, чтобы елей в кувшине не иссяк, и в катке мука не истощилась, есть действие, которое за пределами человеческого соображения. А для всех послушных ему он стал виновником спасения вечности. Не всякий может это сделать. Поэтому не все пророки, не все апостолы, но все мы вместе – дети Божьи, ибо один Бог, одна вера и одно крещение. Слава нашему Богу, который объединяет сегодня из Польши, из Индии, из Китая. И мне довелось побывать в разных странах. Знаете, я когда-то пришел на карьерную, думаю, я с этими бабушками буду сидеть. Я ж дальнобойщиком был, я столько насмотрелся мира этого красивого, прекрасного. А мне вот тут как кто-то напечатал, не покидай собрание своего. Не покидай собрание своего. Думаю, проверю я это слово. Не буду я покидать собрание своего. Хожу. Прошло немного времени. Я попадаю в собрание свое в Тампере, в Финляндии. Прошло еще время, попадаю в Норвегии, в Швеции, в Германии, в Америке. Спускаюсь на чужой континент и слышу, о, брат Миша, слава Богу. Братья и сестры, если ты не покинешь собрание своего, однажды мы на золотых тротуарах, у престола славы, кто с гуслями, кто с пальмами ветвями, станем в собрании своем, где наш Бог соберет всех, которым Он сказал, где я, там и слуга мой будет. Верен обещавший, дал бы нам Бог способности, все преодолевшее устоять. Разные дистанции и пути будут в нашей жизни. Не всегда будет мрак там, где он огустел. Не всегда будет такое мирное, ясное небо. Мы знаем, чему надлежит быть вскоре. Но самое главное, что прежде
всего этого совершившегося, мы знаем, в кого мы уверовали, и кто силен сохранить залог наш на онный день, кто есть Альфа и Омега, кто начало и конец, кто первый и последний, кто был мертв, а теперь жив во веки веков. Слава Ему! Воскресение Иисуса Христа. Иоанн проповедует крещение покаяния. Покаяние. И приходит Иисус Христос, крестится от Иоанна. И потом спросит он у тех, которые думали о себе, что они особо набожные. Говорит, крещение Иоанна у вас с небес было или от человека? Дорогие друзья, мы знаем, что крещение это не плотской нечистоты омытия, но обещание Богу. Это когда ты вступаешь в завет с Богом. Но знаете, что спасает? Воскресение Иисуса Христа. Никакие заветы, никакие служения с неба без воскресения Христа из мертвых не имели бы силы, потому что нет сил, смерти завещателя. И Иисус Христос стал обладателем более лучшего завета. Я читаю в послании к евреям, 8 глава, 6 стих. «Но сей первосвященник, получив служение тем превосходнейшее, чем лучшего он ходатай завета, который утвержден на лучших обетованиях». Лучшие обетования. Братья и сестры, от начала сотворения человечества, когда Бог насадил на востоке сад Эдемский, рай на востоке, и там уже у Бога были заветы, вот это все, что я сотворил, вот с этих всех деревьев, ты можешь. Там завет был для птиц, где они должны жить и чем должны питаться, для зверей, для рыб, и для человека был завет. Вот это ешь, вот этого не ешь. Потому что будет следствие. Следствие вот этого нарушения моего слова будет смерть, ты смертью умрешь. Они ослушались, и мы это все знаем. И потом, сколько было заветов, мы сегодня видим радугу в небе и знаем, потопа не будет. Откуда мы знаем? Бо нам даны знания от Него. Этот мир приготовлен огню на день суда. И нам не надо об этом бояться говорить. Будет огонь. И эта земля, и истребление грешников с этой земли будет предано огню. А для вас, благоговеющее пред именем Моим, взойдет солнце правды. И вы выйдете. То есть день, пылающий как печь, придет для всех. А выйдут не все. Благоговеющие пред именем Моим. А это те, которые почитали Его, если Он Отец, и благоговели перед Ним, потому что Он Бог. А не так себе. Зайди, исцели, а я дальше пошел, как мне надо. И Бог, скажите, вот до Эдемского сада, до сотворения земли, до сотворения Адама и Евы, что Ему не доставало или жил ли Он плохо? Он сущий всегда и живет он в неприступном свете. Его такое великолепие окружает, что нам глаз не видел и ухо не слышало. Так для кого лучший завет был послан? Для Бога или для нас? И кому был отдан Иисус Христос? В следующей главе, 15 стих так говорит. И потому Он есть. Он есть. Речь идет о Иисусе Христе. Ходатай Нового Завета. Дабы вследствие смерти Его, бывший для искупления от преступлений, сделанных в Первом Завете, призванные к вечному наследию, получили обетование. Друзья, я никогда не мог понять, что смерть может принести что-то доброе. Особенно, я много тоже насмотрелся на своем веку, но одного я боялся. Увидеть своих детей мертвыми. Я за это мог, я не знаю, что бы я творил, если бы я увидел своих детей мертвыми. Смерть всегда вызывает месть. Я знаю, там в зоне военного конфликта у начальника военного аэродрома дочку украли. Вышло в радио, по радио объявление и сказали, если в течение 3 часов дитё не будет возвращено, там один из городов на Северном Кавказе стёрт будет с лица земли. Через 1:45 дитё стояло под дверями. Я вам говорю не про генерала, я вам говорю про царя царей и бога богов, сына которого распяли. И когда он воскресил его из мертвых, знаете, что отец взял те ключи ада и смерти, сказал сыну своему, сиди одесную меня, до какого времени? Да, доколе положу врагов твоих в подножии ног твоих. Друзья, Христос воскрес из мертвых. Мы сегодня славим Бога.
за это мирное небо. А я когда увидел еще вот эту ленточку натянутую, вот здесь всегда есть место для призыва к покаянию. Я благодарю Бога, что на Украине Бог не убрал время для покаяния. Мы проповедуем Христа воскресшего, но сегодня мы еще проповедуем Божью силу и Божью премудрость. Мы сегодня проповедуем еще в Иисусе Христе покаяние и прощение грехов. Чтобы человечеству было еще Богом отпущено, есть время обратиться от тьмы к свету и от власти сатаны к Богу. И верой в Иисуса Христа получить прощение грехов и жребий со священными. И Отец говорит, сиди одесную меня. Дорогие друзья, обратите внимание, сиди здесь. Ты уже раз пошел на землю. И я встретил обезображенных. Если ты не воскрес славою моею, тебя бы на небо никто не пустил. Таких не пускают. Аккуратных, чистых, вымытых, без пятна и порока. Ты с чем пришел? С грехами и беззакониями всего человечества. И он его покрыл просто свою славу, потому что в нем не было греха. Он волю Отца исполнил. Вследствие его... Не месть Божья пришла на к роду человечеству, а вследствие его есть результат Божьих обетований, чтобы мы получили эти обетования, следствие. А где причина? Бог всегда обращается к человеку и говорит, ты не перейдешь через Иордан сей, потому что вы там не явились святости моей у вод Меривы. Пришел к Авимелеху, говорит, ты помрешь за эту женщину, потому что она имела мужа. Он говорит, следствие, а потом называет причину. Вот по этой причине вот такое следствие. Следствие Иисуса Христа, Его жизни на этой земле есть смерть, а следствием Его смерти Он приходит и говорит, мир вам! И если бы не моя смерть, вы бы не получили ни рай, ни Духа Святого, ни книги жизни, ни откровений свыше, ни будущности, ни надежды. И чтобы мы туда пошли, Он должен был вкусить смерть за всех. Сиди, ты уже раз ходил. Ладно, он пошел догонять двоих в Эммаус, как мы сегодня слышали, чтобы загорелось их сердца. Эти были с ним. Но однажды один из будущих служителей будет стоять перед царями и говорить, как Бог остановил его. Для сего, идя в Дамаск с властью и поручением от первосвященников, среди дня на дороге я увидел государь с неба свет, превосходящий солнечное сияние, осиявший меня и шедших со мною. Все мы упали на землю, и я услышал голос, говоривший мне на еврейском языке, «Савл, Савл, что ты гонишь меня? Трудно тебе идти против вражна». Я сказал, «Кто ты, Господи?» Он сказал, «Я Иисус, которого ты гонишь». «Но встань и стань на ноги твои, ибо я для того и явился тебе, чтобы поставить тебя служителем и свидетелем того, что ты видел и что я открою тебе». Лежит враг, изверг, гонитель Иисуса Христа, гонитель церкви. Сиди одесную меня. Тебя уже там опозорили, оплевали, обезобразили и распяли. Сиди, там не все враги еще уничтожены. Это не двое идут в Эммаус. Это идет гонитель церкви от власти, властью от первосвященников, которые кричали в глаза Иисуса Христа, распни. У них есть другая власть, кесаря, быть другом для кесаря. И Бог приходит к тому, который гонит его. Какая реакция нечестивого против святого? Естественно, не устоит в собрании святых и падает. Падает этот грешник. И тот, который был обезображен, тот, которого распинали, знаете, что оставалось только, который воскрес славу Отца, наступить на вот это упавшее, растоптать его и дело с концом, и одним гонителем меньшим. Но Иисус открывает свою вечную природу, как Спасителя. Но встань! Встань! Еретик! Встань, изверг, и стань на ноги твои, ибо для этого я явился тебе, не раздавить тебя, не раздушить тебя, не растоптать тебя. Я не хочу этого, я не хочу смерти грешника, я хочу, чтобы грешник обратился ко мне и жив был. Я для этого пришел к тебе, Савл, ты еще не Павел, ты еще не апостол мой, ты Савл, ты тот, что гонишь меня, но я пришел не раздавить тебя, уже упавшего перед славой моей, я пришел поставить и поднять тебя на ноги твои, чтобы ты стал.
и чтобы ты пошел и рассказал, ты стал моим свидетелем. Я не хочу в 2011 году губить ни одной душу. Ни в одном в этой записке, где больные, где в духовном, в душевном, в телесном исцелении нуждаются люди. Нет Бога. Бог виновник радости, торжества, мира, даяний добрых и даров совершенных. Братья и сестры, друзья, ты сегодня сюда пришел не случайно. Ты сегодня на этой дороге не случайно. И Бог тебе сегодня говорит. Я не хочу твоей смерти. Я не хочу, чтобы ты шел дальше с той властью. Я хочу дать тебе другую власть. Называться и быть детем Божьим. Наступать на Аспида и на Василиска. Я хочу дать тебе власть быть причастниками божеского естества. Ибо щит и ограждение истины его. И сегодня выходят братья, о чем они рассказывают? Зоны, тюрьмы, для Слова Божьего нет уз. Явление его, и сегодняшнее мирное небо, и сегодняшние эти часы и времена на Украине, потому что есть тот, кто дает власть жить, есть тот, который прощает грехов, есть тот, который избавляет от власти сатаны и дает другую власть, неземную, вечную и небесную, право и власть называться и быть детьми Божьими. Сегодня твое желание, сколько было слышано, услышь, иди к этой воде. Сегодня тот, который вечной любовью полюбил тебя и знал тебя, прежде чем ты появился в утробе матери, говорит к тебе, я пришел к тебе сегодня, чтобы поставить тебя на ноги твои, чтобы ты от света моего обратился от тьмы и от власти сатаны. Дорогие друзья, я благодарю Бога, что с Иисусом Христом пришло время к роду человеческому. Мы черпаем мудрость у Соломона, но Соломон написал вот такую низку времен. Время рождаться, время умирать, время разбрасывать камни, время собирать камни, время радоваться, время плакать, время обниматься, время уклоняться от объятий. Но Соломон не мог дать время покаяться. Время покаяния дает свет, превосходящий солнечное сияние. Это Христос. Братья и сестры, здесь больше Соломона. И он принес новую эпоху и новое время. И одной из церквей он сказал, я дал ей время покаяться. Сегодня время торжества Христова. Сегодня время воскреситься Ему, воскреснуть Ему в твоем сердце. Если среди нас есть люди, которые бы хотели покаяться, стать на ноги свои перед Богом, силою возлюбившего, очиститься от грехов и беззаконий. Сегодня это время и место для вас. Сегодня это Пасха. Христос закланный за грехи наши. Это ваше торжество, это ваш праздник. И мы с радостью, с удовольствием будем за вас молиться. Если есть таковые, где вы есть, дайте о себе знать. Поднимите руки, братья, друзья. Сестры уже сюда проходят, проходите, давайте им дорогу. Сегодня подняться от тьмы к свету, сегодня подняться от власти сатаны к Богу, сегодня освободиться от греховной природы и родиться свыше от Бога, духом всякой плоти. Проходите сюда, дорогие друзья, это не тщетно, это не случайно, это Бог поднимает сегодня на дороге в Дамаск. Те, кто падают, те, кто разбиваются, те, кто обмануты и получили власть. Может, от сегодняшних начальств, от сегодняшних властей, от сегодняшних интересов и ценностей, от наркотиков, финансов. А он сегодня зовет, я тебе золото хочу дать в тротуары, с бриллиантов стены и водою живою напоить тебя, чтобы ты не алкал и не жаждал никогда. Дорогие друзья, проходите, проходите сюда. Сегодня Бог поднимает. Он не растаптывает, он не уничтожает. Уже лежат враги, поверженные к ногам. Наступи на них ногою. Но нет, не для этого сын оставил престол и ушел снова от отца, чтобы раздавить врага своего, который на дороге в Дамаск лежит. Он пришел поднять врага своего и поставить его на ноги свои. Сюда, ко Христу, дорогие друзья. Знаете, лжепророки зовут за собою. А пророки Божьи зовут к Христу, ибо нет иного Бога, и нет иного имени данного человеком, которым бы надлежало спастись. Дети верующих на родителей, так называемые, отступившие. Я когда-то ехал на Западную Украину, очень спешил.
Столько людей стояло и просило подъехать, а у меня времени нет. Очень быстро еду. Выезжаю на Житомирщину, на окружную Житомира. Стоит человек с сигаретой, 4 колеса на юз. И я остановился, говорю, садись. Он говорит, вы меня до Новоград-Волынска подвезете. Я говорю, я куда хочешь тебя повезу. Кто ты? Я матерей с детьми оставил на дороге. Я старцев и стариц оставил на дороге. Кто ты, парень, что возле тебя я не смог проехать? Он говорит, я был верующий и отступил от Бога. Братья и сестры, Бог не помышляет, мы умрем и будем, как вода, вылитая на землю. А Бог хочет, чтобы ты сегодня не с собранием с Бужа пошел, а с Духом Святым, пребывающим вовек. Дорогие друзья, проходите сюда, кто отступил, кто упал, кто поднимет тебя, чья десница сегодня достанет тебя из рва погибели, кто поднимет тебя на скалу, кто поставит твои ноги на правду, сюда, ко Христу, нам некому больше идти. Он имеет глаголы вечной жизни. Аллилуйя! Для того я явился тебе, Савл. Враг, отец бросил под ноги, а он не раздавливает, он не добивает этого врага, этого еретика, некого изверга. Павел, я поднимаю тебя, тебе трудно идти против рожна, там дальше не пройдешь, тебе трудно идти против рожна. Идите, расступаются те, кто знает Бога, и место еще есть. Идите, идите, время еще есть, ибо время благоприятное. День спасения дал нам Бог, слава Ему. Это Пасха, чтобы дальше ты праздновал со пресноками чистоты. Если жизнь Христос, смерть приобретение. Аллилуйя, слава Ему. Проходите, проходите, мы будем ждать до последнего человека. До последней души мы будем ждать. Ради этого Бог дает нам эти служения, эти собрания. Ради этого едут братья, преодолевая 1000 километров, чтобы сказать, жив Господь, жива душа наша. Сестри, брати, молимся, хай Дух Святий звершує працю. Вже 6 десятків схилили коліна. Залились слізьми, а на небі заспівалася пісня. Достойний, достойний, достойний прийняти честь і славу. Хто ще не прийшов в цей ковчег спасіння, спіши. Тебе чекає сьогодні Ісус. Ідуть молоді дівчата залити слізьми, падають на коліна, молоді хлопці схиляються, бо їх веде Дух Святий. Алілуя, це число росте, усилюємо, брати, сестри, молитву. І я бачу, як Дух Святий шукає їх тут. Він зайняв це місце, це його територія. Це ти на його території, йди в ковчег спасіння. Він кличе тебе. Молився, брати, сестри. Іде, йде ще движення Духа Святого. Ще йдуть, старші, молодші йдуть. Ми молимося, хай Дух Святий спасає тих синів і дочок, які на чужині, які ворог далеко погнав, але сьогодні їх повертає Дух Святий, дім батька свого. Алілуя, пускайте, чуєте? Хтось іде, пускайте їх, хай вони йдуть. А ми молимося, молимося, брати, сестри. Дух Святий продовжує працю. Це число все більше і більше зростає. Ще проходять, ще ось там цілим шнурочком йдуть. Пускайте їх. Брати, сестри, де праця Духа Святого? Амінь. Продовжуємо цю молитву, хай Бог, може ти десь далеко стоїш, він кличе тебе. Може ти там на дорозі, він шукає тебе, чуєш? Несе тебе сьогодні, чуєш? Може диявол стримує, але Дух Святий несе тебе сьогодні в дім свого батька. Рятуйтесь, рятуйтесь, поки є час, спасайтесь від цього роду розвращеного, бо тебе кличе сьогодні Господь, хай Бог благословить. Алілуя, браті і сестри, і там еще есть от власти сатаны. Есть тот, который эту власть может перебить и перерубать. И не против рожна ты пойдешь, Павел, а пойдешь теперь за мною и будешь свидетелем моим. І, брати і сестри, батько схилив на коліно, дитина стоїть рядом. Батько, бери дитину з собою, бери, не пожалієш. В 91-му році я 2 взяв своїх дітей. І я сьогодні славлю Бога, що в нього є місце, що для тисяч і для тисяч. Для батьків, для дітей, для чоловіків і жінок. І він сьогодні кличе, ти посудини, які вже не золоті,
які вже не золоті і не срібні. Он сьогодні зовет глиняні сосуди, щоб наповнити їх драгоценним Духом Святим, і щоб були його свідетелями. Алілуя, слава нашому Богу! Хто ще? Хто ще ми йдемо молити? Ми несемо ті душі і серця к тому, який благ, який приходить підняти постави, який смотрить на ворогов під ножей ног своїх, не на як на погибше, як смертне, щоб отомстити. Он любить миловать, он любить давать жизнь, он Мессия и Спаситель. И он свое сердце и призвание свое по сегодняшний день не потерял. Молимся, молимся, я дивлюся, йде батько, йдуть діти, падають, залились, слізьми падають на коліна перед Господом, а перед ним схиляється тьми ангелів достойний, недаремно пролита кров Сина Божого. Прийшов порятунок в ту сім'ю, прийшов порятунок до тієї хати. Ще відповідь прийшла на материнські молитви. Матері, відповідь дає Дух Святий сьогодні на ваші молитви. Алілуя! Алілуя, бо спасаюча сильна рука, бо надія сьогодні на цьому місці Дух Святий. Ще кличе, чуєте, ми хотіли б молитися, але я відчуваю, як Дух Святий каже, ще є таких, як він стоїть і стукає. Чуєш, почуй його голос. Сьогодні Господь багато раз сказав, почуй мій голос і відчини. Чуєш, біжи бігом сюди, схиляйся перед Господом. Ти упав, він підніме тебе. Алілуя, молимося, молимося, брати, сестри, ще продовжується праця, ще йдуть. Будьте чуткими, ще там проходять, ще проходять. Дух Святий продовжує роботу. Алілуя, схиляйтеся перед ним, бо він вас любить любов'ю вічною. Алілуя, слава, слава Христу. Брати, сестри, йде молитва, йде праця Духа Святого. Чуєте, я чую, ще є молоді хлопці і дівчата. Ще є такі, де ти є, піднімай руку. Тебе швидко пропустять, біжи в той ковчег спасіння. Кличе Господь, зліва, справа ще є, ще там проходять, ще там рухаються, давайте, давайте їм, бачите, хто направляється, будьте чуткими, казав Христос, приведіть, я бачу, звідти біжать хлопці, бо їх кличе Дух Святий, це праця Господня, спасаюча рука, вона протягнута сьогодні, швиденько, швиденько, старайтеся, входьте в цей ковчег спасіння, поки відчинені двері, і він дає порятунок. Алілуя, ще схиляються, слава Богу, а ми молимося, молимося, брати, сестри. Іде праця Духа Святого, хай рятує, там пускайте хлопчину, там поспішає, пускайте, пускайте, ще там є, ще є там, чуєте, ми молимося, брати, сестри, ще є, біжи в ковчег спасіння, тебе чекає сьогодні Господь, відчинив широко двері, сьогодні нас на Україні широко відчинені двері. Для спасіння твоєї безсмертної душі. Не завтра, а сьогодні. Ще схиляються. Ще, а ми молимося, брати, сестри, молимося. Іде праця Духа Святого. Ще одну хвилинку будемо закінчувати цю молитву. Є такі? Чуєш, це одна хвилина ще для тебе. Хвилина твого порятунку. Де ти є? Можеш протягнути руку. Тут багато десятків. Багато десятків схилили. Дивись, навіть хлопчинкам прибіг, уже впало на коліна. Ще, чуєте, ще є такі. Ще там йдуть. Давайте можливість проходити. Ще йдуть там чоловіки, хлопці. Ще хлопці схиляються. Чуєте, ще схиляються. Дух Святий робить свою працю. 85 душ уже схилили свої коліна. І ллються сльози. Кров Христа змиває, і ще схиляються дівчата, ще чоловіки проходять. Схиляється, йде праця Духа Святого. Алілуя, слава, слава Ісусу. Хай співають ангели, хай радіє сьогодні небо, хай радіє земля. На подвиг душі своєї він дивиться сьогодні з задоволенням. Ще там і ліворуч є, проходьте, спішіть швидше. Ще пускайте, ще там проходять, ще є. Піднімайте руки, вас пустять, може хтось десь далеко, не можете пробитися, бо я розумію, багато людей. Але вам дадуть можливість пройти.
ще проходять дівчата, ще там йдуть, а ми молимося, чуєте, брати і сестри, в молитві розбивають околи сатани. Господь випускає змучених на волю. Він прийшов рятувати, ще там йдуть, пускайте. Чуєте, молитви розбивають околи сатани. Нове життя хоче подарувати тобі Господь. Нову сторінку сьогодні розпочнеш. Бо Він полюбив тебе. Ще чоловіки, дівчата ще схиляються. Алілуя, ще йде праця Духа Святого. А Отче, не від спасіння сьогодні закинутий, Він наповнюється. Хвала Ісусу, ще там спішать, ще ось там пропускаєте, ще звідти йдуть. Алілуя, слава Ісусу, благословен Господь. І молодих, і старших Господь рятує, шукав Він, не дивлюся, ще дівчата, ще чоловік, шукав і знайшов, і приніс, взяв на свої плечі, чуєш, Він тебе хоче взяти на свої плечі, і несе в дім свого батька. Алілуя, ще там проходять, ще давайте можливість. Ви чуєте? Ми хотіли б закінчити, але Дух Святий не закінчує, Він продовжує. Ще давайте можливість проходити. Ще, слава Богу. Слава Богу. Слава Ісусу. Благословен Господь. Благословен Господь. Слава. 97 душ. До сотні троє, де ви є? Стають на коліна, але ще місце є. Там ще старший чоловік махає рукою. Пускайте. Ще проходять, ще. Число вже через сотню іде. Дух Святий веде. Він прийшов спасати сьогодні. Слава Ісусу! Слава Ісусу! Ще Господь веде. Рятує Господь! Хвала Ісусу! Слава Ісусу, схиляється, ще більше, дивіться, стають на коліна. Брати, сестри, цю картину ніхто не може намалювати. Її тільки може відтворити Дух Святий. І зліва, і справа ще стають, схиляються перед Господом. Алілуя, як чудова Божа благодать. Алілуя, є місце в нього. І ще бачу, більше і більше стоїть перед Господом. Слава Ісусу! Чудні діла Господні, великий наш Бог! Його сильна рука понести тебе. Чуєш? Може, ти думаєш, тобі місця не вистачить? Ні, є місце, чуєш, і для тебе. Пускайте ще там, ще праворуч, ліворуч, ще пропускайте, ще проходять. Чуєте, почався рух води, зійшов ангел, іде зцілення душі, чуєте, продовжується рух, іде зцілення душі тіла. Уходь ту купальню, возмутив той ангел воду, входь. Це тобі даний час. Алілуя, слава Богу, ще встають. То з одного, то з другого боку ще схиляється. Посередині ще проходять, ще схиляється перед Богом. Ще, я бачу, зліворуч там ідуть іще, брати, сестри. Хто це? Це їх веде Дух Святий, тій, за яких вмирав Христос. Недаремна жертва. Воскресіння оправдує сьогодні. Алілуя, там дивлюся, ще праворуч, ще підходять. Хлопці, дівчата, ще. Чуєте, я бачу, що Дух Святий сьогодні робить, брати, сестри. Дивні діла Господні. Більше і більше вже стають перед Господом. Всяке коліно схилиться перед Ним, бо Він є живий, бо Він є вічний і той, який дає порятунок. Ще дивлюся, цілою шеренгою йде 1, 2, 3, 4, 5 молодих хлопців ведуть в ряд. Господь веде це ті, за яких плакали матері. Це не Господні материнські ночі. 119 душ. І ще дивлюся, ще там біжать. Ще біжать, ще двоє біжать. Певно, чоловік і жінка ще проходять.
Алілуя, слава Ісусу! Ще не кінець, брати і сестри, ні! Ще продовжується праця Господня! Хвала Ісусу! Алілуя, ще пускайте, ще проходять, ще проходять! Слава Ісусу! Живий Господь! Рятує! Воскрешає до нового життя там всередині. Будьте чуткими, ще йдуть всередині. Будьте чуткими, давайте їй можливість проходити. Слава Ісусу! Слава Ісусу! Ще проходять, ще більше і більше схиляються. Хвала Ісусу! Алілуя! Благословен Господь! Дивні діла Його! Алілуя! Алілуя! Вийде останній грішник, і двері зачиняться, а ще сьогодні для тебе вони відкриті. Не будь байдужим, а спіши. Спіши, бо він чекає тебе. Чуєш, чекає. Виглядає, де ти сину, де ти донько, стоїть на твоїй життєвій дорозі і виглядає тебе, коли ти повернешся. Повертайтесь. І я бачу, повертаються, стають ще на коліна. Слава Ісусу! Це число зростає більше і більше. Повертаються ти, сини. Чуєте, ще йдуть, бачу, ще, брати, сестри. А ми молимося, не зупиняйтесь. Дух не зупинив, святий, твою працю, а йде вона. Давайте можливість, розширюйте це коло, бо ще йдуть ті, які схиляються. Тих, яких шукав Господь довго, а сьогодні Він їх веде. Там дівчатка, пускайте, проходять. Будьте чуткими, там дівчата, я бачу, йдуть. Пускайте їх. Слава Ісусу, ще проходять, ще. Давайте можливість. Бо ще Дух Святий звершує працю. Слава Ісусу, ще стоїть двоє дівчаток, ще стоїть. Брати, сестри, йде праця Духа Святого. Алілуя. Я хотів би сказати амінь. Ще троє дівчат прийшли, схилились перед Господом. Чуєте? І тільки схилився, а сльози бризнули з очей. І молитву цю ці сльози ангел збирає в чашу. Алілуя. Слава Ісусу, що Дух Святий не перестав працювати. Ще там є, ще пускайте. Ще там хтось іде, пускайте їх. Ви чуєте, йдуть, давайте можливість. Алілуя, хвала Ісусу. Ще дівчина схиляється. Сто тридцять одна душа вже схилила коліна. 131 записано. Друга схиляє. Де ти є? Ставай поруч, біля тих. Казав Христос, я побудую церкву. І ворота пекельні не здолію. Чуєте, Він будує церкву. Будується церква, чуєте? Будується. Алілуя, будується ця церква. Слава Богу, брати і сестри. Ради того, щоб всі вошли. Да? Ради того, щоб всі вошли. Бог на місці цьому зробив сьогодні велике, чудне, дивне. Вже около 137 душ, браті і сестри. Об одному грішнику радуються ангели на небесах. Браті і сестри, от чого мені не хочеться сказати на цьому служенні зараз, так це давайте будемо молитися. Хочеться, щоб ще одна душа, щоб ще одна, ми подождемо з молитвою. Чтобы еще одна, я вижу, как тут сестричка одна, встанет, встающая,
стане на коліна, підніметься, стане, підніметься, але Бог укріпить стопи твої, Он поставив на дорогу спасіння, алілуя, слава Богу. Если ты где-то есть душа, подними руку перед небом, чтобы мы видели тебя. И за тебя мы будем молиться. Если все предназначенные к вечной жизни есть. Если все. Я знаю, что Бог знает их по именам, прежде чем они сами эти имена узнали. Прежде чем матеря знали, кто там в чреве, мальчик или девочка, Бог знал, там чадо мое, и придет время, они склонят свои колени перед славою моею и перед величием моим. И сегодня мы, как церковь Иисуса Христа, мы идем к Богу. Я вижу сегодня здесь тех, которых бы я в жизни, если встретил, сказал, это точно верующие, а Бог видел сердца, они в слезах сегодня плачут. И я хочу... Это очередной раз Бог утверждает меня в том, что я когда-то ответил одной матери. Когда она плакала, я говорю, мои дети не в церкви. А он еще идут. Слава Богу! Слава Богу! Я говорю, мама, верь в Бога. Неужели ты думаешь, выйдя на небо, ты спросишь Бога, где мои дети? И он опустит очи свои, не зная, что тебе ответит. Он возьмет своего любимого пророка Исаию, которого он так любил цитировать, и скажет, возведи очи твои и посмотри. Все сыновья возвращаются к тебе, и дочерей на руках несут. Вот сегодня сбываются, вот сегодня возвращается 141 душа к Богу. Матеря, может матеря уже в небе, может отцы уже в небе, но жив Бог, на которого они уповали. И сегодня дети спасаются. Жив Господь, на которого они уповали. И сегодня они не пожалеют и никогда не пожалели, что доверились живому Богу. Сегодня дети их не стоят перед Всевышним. А мы идем в молитве к тому, который весьма милосерд, сострадателен, любящий миловать. Был мертв и все живой, и грядет скоро. И пред ним преклонится не только церковь, небо перед ним преклонится, и преисподняя преклонится. Аминь. Молимся. Вечный наш Бог, творец всего видимого и невидимого, да светится имя Твое, и да славится оно во веки веков. Сегодня Твое воскресение, свидетельство, эти души, которые каются во времени, дарованное Тобою, Боже, во время благоприятное, когда Ты спасаешь, когда Ты даешь власть, когда Ты поднимаешь из смерти в жизнь вечную. Благослови каждую душу и каждое сердце. Прости им их грехи и беззакония. Напиши их имена в книгу жизни. Силой Твоею наполни их. Укрепи, утверди, усоверши и соделай непоколебимыми. Дай мудрые сердца и образ мысли праведника. Возьми их в крепкую руку свою и научи их так исчислять дни свои, чтобы приобрести сердце мудрое. Благослови их, чтобы чресла их не были припоясаны и светильники горящие во всякое время, чтобы не оскудевал елей на голове ихней. И не нам, Господи, не нам, а имени Твоему дай славу и прославься в народе Твоем, в церкви Твоей и в этих душах, которые ныне каются перед Тобою. Да будет благословенное имя Твое, хвала Тебе, величие, поклонение, слава, честь и благодарение, наш милосердный Бог, Отец и Дух Святой. Аминь. Давайте ще минутку ми трошки почуємо, що нас скаже нам Господь. Брати та сестри, Матвій пише в 27 розділі, що два розбійники поносили Ісуса Христа, висящого на хресті. 27 розділі. А Лука пише, що вже один покаявся. Лука пише, що вже один каже до свого другого, такого самого розбійника, як ти не боїшся Бога? Цей чоловік невинний, він святий, він не достойний такої смерті, як ми. Чого ти його поносиш? Господі,
як ти прийдеш в царство своє, споміни мене там. Звучить слово Ісуса Христа. Нині будеш зі мною в раю. Алілуя! Слава наш Господу! Брати та сестри, часто думаєш, а де ти був, розбійнику, коли Христос ходив по Галілеї, Самарії, Юдеї, Єрусалимі, де ти був? Що ти не бачив його? Де ти був? Він зустрівся там на Голгофі і роздивився у великих муках, мученнях, горі, біді, нещасті, що то є Ісус, що то є Господь. Брати та сестри, я радуюся на цьому місці, що ви роздивилися, що на цьому місці є Господь, Ісус Христос, амінь. Може ви ганебне життя вели, може ви не бачили Ісуса Христа, а сьогодні побачив ти розбійник і начни славити Бога, амінь. Бачите, оскільки є записок, оскільки є одеж, друзі дорогі, всі чекають молитв, чекають молитв. Друзі дорогі, скільки Бог оздоровляє на цьому місці. Язик навіть не спроможний виразити таке число людей. Ну я знаю, хай йде хвала Богу, амінь, алілуя. Ми зараз будемо молитися, друзі дорогі, за ці записки, за ці одежі. І я вірю, що Бог благословить благодатью неба, амінь, алілуя. Хто є хворий на цьому місці? Підніміть ваші руки, я вас прошу. Ліс рук, друзі дорогі. На Бог є наш живий, амінь. Давайте разом скажемо, алілуя тобі, Ісус. Слава тобі, Ісус, що ти воскрес, амінь. Алілуя. Слава тобі, Ісус, що ти взяв мої немощі, взяв мої гріхи, взяв мої хвороби, ранами твоїми. Алілуя. Алілуя! Я ісцілився! Я ісцілилася! Молимося! Молимося! Амінь! Алілуя! О, наш Ісус! О, наш Ісус! Ти бачиш ці нужди, Господь! Ти знаєш, Ісус! Алілуя! Амінь! О, рука Ісуса Христа! О, кров Ісуса Христа, Господи, брати, ложать руки на ці одежі, Господи, положіть на ці одежі, Господи, по слову Твому, возложи руки на хворих, вони будуть здорові, о, Ісус, а ми ложимо руки на платки, Ісус, амінь, ми віримо, ми знаємо, ми віримо, вони будуть здорові, Ісус, амінь, тобі слава, тобі хвала. Алілуя! Господи! Ті, хто підняли руки, і зціляй Ісус, амінь! Алілуя! Касайся, Ісус! Касайся, Ісус, амінь! Алілуя! Господи! Ті, хто підняли руки, я вірю, що ти зціляєш, Господь! Всякі немощі, рак туберкульоз, рак костей, суглобів, всякі різні хвороби, ти зціляєш, Господь! О, слава тобі, Ісус, амінь! Ці руки побачив ти, Ісус! Алілуя! Воскрес, Ісус! Вічно живий! Ти побачиш ці руки, Ісус! Слава тобі, Господи! Ти волоси знаєш і читаєш на нашій голові. Ти посчитай ці руки, Ісус, амінь! І ти їх благословив, ці руки, Господь, ці брати, сестер. Тобі за це подяка, хвала. Наш любящий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.